компанії Vinex Trade Немиренко Віталієм Івановичем, який на даний момент десь відійшов, але обов'язково повернеться до нас. Тож, давайте поаплодуємо ще собі за те, що ми всі сьогодні великі герої, молодці. Не дивлячись на обставини в нашій країні, ми прагнемо розвитку, росту, покращення не лише особистого життя, а й держави в цілому. Саме тому хтось приїхав з іншого міста, долаючи сотні кілометрів. Хтось приїхав з іншого кінця Києва, а хтось відпросився з роботи. І лише це для того, щоб бути тут, разом з нами. Але найбільший відсоток партнерів буде переглядати нас в записі. І зараз я вам хочу сказати, що у кожного з вас на столі лежить ось такий флаєрок. В них ви можете ознайомитися з програмою нашого заходу. Тож не хвилюйтесь, у вас буде час на спілкування, знайомства та навіть на отримання подарунків від нас, організаторів. Мене, глиці степової Ірини, Happy Iris, хто мене знає так само в інтернеті, Остапенко Наталії та Остапенко Поліни. До речі, на зворотній стороні вказані всі наші контактні дані. На той випадок, якщо ви захочете постити сторіс та відмічати нашу компанію та організаторів. Також сьогодні до ваших послуг буде професійний фотограф Олександр Дорошенко. Він, на жаль, трішки запізнюється, але коли він прийде, я вам його покажу, і ви зможете після заходу підійти, сфотографуватися на фоні нашого банера. Також ціль нашого заходу – познайомити гостей з компанією Vinex Trade та дізнатися про всі можливості співпраці з нею. А для діючих партнерів це, звичайно, велика честь особисто познайомитися з лідерським складом компанії, задати запитання будь-якого характеру та отримати на нього відповідь, почути про останні новини в компанії та трішечки зазирнути в її майбутнє. Отож, давайте поглянемо, скільки в нас в залі уже діючих партнерів. Підніміть ручки. От, більша частина – це вже діючі партнери. Давайте поаплодуємо вам. Дякую. А тепер підніміть гості, хто ще не зареєстрований, кого запросили. Так, нас менше, але ви великі молодці, що ви приєдналися до нас. Бо це означає, що ви вже на крок попереду своїх друзів, знайомих, які досі не розуміють, які насправді є привілеї пасивного доходу, а особливо в наші дні. Тож, до слова, запрошуємо Бобришеву Аллу Петрівну, керівника Одеського офісу, топ-лідера компанії в статусі президент. Алла Петрівна розкаже вам, яке це щастя бути партнером компанії. Доброго дня, шановні партнери! Дуже рада вас бачити в цьому залі. Рада вас вітати, тому що сьогодні ви є тими людьми, яких називають вибраними. Знаєте чому? Тому що ви на сьогодні бізнес-партнери компанії номер один в Україні. Я не боюся цього слова, тому що ви дійсно партнери компанії номер один. Тепер хочу, щоб гості, які сьогодні є, підніміть ручки. Гості, поаплодуйте партнери гостям, які прийшли сьогодні до нас на свято. Бо сьогодні ви витягли щасливий квиток. Ви сьогодні витягли джекпот. Якщо ви мене почуєте, почуєте тих людей, хто вас запросив, ви посмакуєте, дуже чемно посмакуйте, є теж солодке слово «інвестор». Ви зможете зберегти і примножити свої кошти. Це ідеологія нашої компанії. Зберегти і примножити кошти. Хто любить зберігати і примножати кошти? Молодці! Тепер почнемо з того, що собою представляє компанія Vinex Trade. На сьогодні компанія Vinex Trade – це дійсно компанія, не інтернет-проект. Ні адмін в інтернеті, багато сітів, які звикли до таких проєктів. Наша компанія так не працює.
Компанія «Вайнер Страйк» – це українська компанія, яка має офіційну реєстрацію за всіми видами діючого законодавства України і як воно максимально дозволяє. Наш Віталій Іванович нічого не робить всупереч діючому законодавству. Для того, щоб ці всі речі виконувалися дуже чемно, правильно, в рамках закону забезпечує діяльність цього всього у нас адвокатсько-юридичний відділ компанії. Цих людей сьогодні з нами немає, але ми їм чемно поаплодуємо. Бо сьогодні завдячують цьому адвокатсько-юридичному відділу компанії, який возглавляє наш інвестор і адвокат Людмила Суботіна, ви маєте можливість працювати чесно, відверто і маєте бізнес з юридичним лицем. Ви можете сьогодні сміливо запропонувати співпрацю або бізнес-партнерство як інвестора з компанією «Страйк» будь-кому і не турбуватися, що будете мати проблеми. Це найважливіше. Ви можете запропонувати співпрацю з компанією «Страйк» будь-кому і запропонувати стати інвестором, зберегти і примножити кошти і дати людям шанс. Той шанс, який ви дали сьогоднішнім гостям. Того ви витягли щасливий квиток. Що робить наша компанія «Вайнер Страйк»? Компанія «Вайнер Страйк» має декілька видів напрямку розвитку для вас. І одним із них у нас є інвестиційний напрямок компанії, де кожен із вас сьогодні може розмістити в компанії свій інвестиційний портфель, зберегти свої кошти, примножити їх, отримуючи на них свій відсоток, залежно від сроку, на який ви розмістили кошти в компанії. Якщо ви розмістите свої кошти в компанії на 90 днів і більше, але менше 180 днів, ви отримаєте 4% місячних на свій вклад. Якщо ви розмістите кошти в компанії на 180 днів більше, але менше, ніж 360, ви отримаєте приблизно 6% на свій вклад. Якщо ви розмістите кошти в компанії на 360 днів і більше, а можливо, у нас від зміни вже сьогодні 5-й день, ми маємо право створити інвестиційні портфелі і на 720 днів і більше, ви будете отримувати завжди від 8 до 12%. Але по закінченню строку дії вашого інвестиційного портфеля кошти вам повертаються на баланс і ви їх можете забрати з компанії. І весь час, поки будуть працювати ваші кошти, ви завжди будете отримувати лоялті, тобто ж свій прибуток на ваш вклад. Зберігати свої кошти і жити на відсотки. Коли ваш срок дії вашого депозиту закінчиться, ви їх маєте право забрати. І ось це солодке слово – збереження особистих коштів. Скажіть, цікаво? Цікаво. Тепер у нас 5-й день, сьогодні працює новий напрямок. Напрямок, який вже не дає спати 3 дні всім, хто розібрався і розуміє, що таке швидкі гроші і як їх заробити. Цей напрямок дуже давно просили зробити партнери, особливо ті, хто вміє працювати з матричним маркетингом. І цей напрямок сьогодні тим людям, які говорять, у мене немає великих коштів, щоб зайти і створити інвестиційний портфель. Хоча в компанії можете створити його від 10 USDT, від 10 електронно-цифрових доларів. І є у нас, далі ми з вами говорити, маркетингова система, де ви можете заробляти кошти тим, що рекомендуєте компанію. Але напрямок Finex Matrix вам дає можливість заробити кошти, щоб потім їх перенести на інвестиційний напрямок, створити інвестиційний портфель, заробляти відсотки і збільшувати, зберігати, примножувати свій капітал. І сьогодні партнери діючі, які вже постворювали свої матричні площадки, повідкривали. Скажіть, будь ласка, ви як в захваті? Дуже, так. Да? Ми теж в захваті, тому що це дуже-дуже гарний напрямок. І далі в компанії будуть планово відкриватися напрямки, які будуть давати вам можливість заробляти кошти, примножувати, рости, розвиватися і багатіти разом з компанією «Вайнер Страйк». Сьогодні навіть тих людей, які вже в компанії є діючими партнерами, які зараз за ці 5 днів
бачили цей перехід на новий сайт. Це оновлення було. Це дуже гарний бізнес-інструмент, який вам що дає? Більш розширені можливості ведення свого бізнесу. Бо кожний ваш особистий бек-офіс – це ваш офіс. Офіс, який ви можете відкрити в телефоні, офіс, який можете відкрити в інтернеті, на комп'ютері і будь-якій точці світу, аби ви мали доступ до інтернету і пам'ятали, що свій логін і пароль – це бізнес без кордонів. Ви можете його вести в будь-якій точці світу. Тому що сьогодні в нашій компанії є бізнес-партнери, інвестора, які працюють і проживають на 5 континентах світу. Хочете мати там партнерів? Всі? Тоді будемо ділитися з вами можливостями, щоб у вас були партнери, будь-де, будь-якій точці світу, і це залежить тільки від вас. Бо з того моменту, коли ви прийдете до компанії «Вайнекстрей», пройдете реєстрацію за реферальним посиланням того, хто вас запросив, і з того моменту тільки від вас буде залежати швидкість вашого бізнесу. Від вас буде залежати, що ви хочете від компанії «Вайнекстрей», що ви хочете в ній добитися, якого розвитку і що будете робити. Скажіть, будь ласка, готові всі працювати? Молодці! Тепер, що з тобою ще представляє компанія «Вайнекстрей»? Компанія «Вайнекстрей» – це компанія, яка на сьогодні відкриває перед вами необмежені можливості. У вас немає меж для розвитку. Тому що сьогодні всю цю діяльність, життєдіяльність компанії забезпечують відділи. Це всі офіційні працівники компанії, яке це IT-відділ, це відділ технічної підтримки, це і наші програмісти, це і фінансисти. Це всі ті люди, які забезпечують, щоб сьогодні в ваших бек-офісах часто з'являлися нарахування, щоб в ваших бек-офісах часто приходили всі відсотки на ваші вклади, щоб часто заповерталися ваші депозити, щоб реєстрацію ваші партнери проходили і ви їх відображення бачили в себе в структурах. У вас є дуже класні бізнес-інструменти для співпраці з вашими партнерами. Це інформаційні моменти компанії, це ваші презентації, які знаходяться у вас в кабінетах, це і відеоролики партнерів, це і лідерська група компанії, яка незалежно в чиїй структурі працює на всіх партнерів. Тому що одним із можливостей, яка давала компанія «Вайнекстрей» на початку і залишилася зараз, це будь-якому громадянину країни Україна і інших країн, які сьогодні непідсанкційні, мають право працювати з нашою компанією. Дає необмежені можливості вести свій бізнес. Тому Віталій Іванович, коли починав цей бізнес, він сказав, що сьогодні він дасть можливість кожному, і це слово сприймане. Тому що немає ніде в світі бізнесу, щоб ви змогли за 10 доларів, хто би, грубо говоря, візьмемо за 400 гривень, почати бізнес, який дає можливість заробляти сотні, десятки, тисяч доларів. А це в компанії «Вайнекстрей» можливо. Було дуже багато речей, які пропонували. Вход великими сумами, великими пакетами, розтермінування. Чим більше грошей, тим більше відсотків тому інвестору. Але Віталій Іванович сказав, для мене сьогодні кожна людина, яка прийде і повірила в компанію «Вайнекстрей», яка з нами працює, буде мати однакові можливості. Ми не будемо ділити людей на бідних і багатих. Багатим більше, тих, кого немає, менше. Всі в компанії «Вайнекстрей» сьогодні однакові, однаково мають право заробляти. Важливо? Важливо. Потім кожен може бути як інвестором, може бути як бізнес-партнером. Тому що з моменту, коли ви розмістили в компанії депозит, ви маєте право стати бізнес-партнером компанії, розвиватись, рости згідно маркетинг-плану, за яким ви отримуєте ви нагороду за розвиток своєї структури. Гарно? Гарно. Тепер погляньте, за те, що ви запросите людину до компанії, даєте їй можливість розмістити свій депозит в компанії, зберегти, примножити кошти, отримати від 4%, від 6%, від 8% до 12% на особистий депозит, незалежно від сроку розміщення,
Це одні гроші. За маркетинг план, за запрошення партнера або інвестора в компанію ви отримуєте від 3 до 12,5% активного бонусу за створення нового депозиту. Гарно? Поаплодуйте собі, бо це ви всі ті люди, які отримують ці кошти. Тепер часто ви чуєте, MLM-компанії говорять за пасивний дохід. Часто. Скажіть, а хто отримував пасивний дохід за те, що одного разу запропонував партнерові або знайомому стати його партнером в бізнесі і весь час вам за це платять? Нема такого ні в одному бізнесі, тому що як міжнародний експерт ринку MLM-індустрії в того немає. Компанії в Еністрей це є. Ви будете завжди отримувати пасивний дохід на дохід ваших партнерів. Якщо ваш партнер розмістив депозит, наприклад, я, отримала $100 премії, то ви, залежно від статусу в компанії, будете отримувати від 1 до 11% кожної п'ятниці пасивний дохід. Партнери, хто отримує пасивний дохід, вже довольні? Да, тому що на рівні джуніор ви будете отримувати 3% активного бонусу. Якщо ви перейдете на рівень партнера, ви будете отримувати активного бонусу 5%. Для вас відкриється новий вид заробітку, це пасив бонус. Кожної п'ятниці 1% буде приходити на ваш рахунок. Але ще основне. Якщо сума депозитів ваших партнерів складе 2,5 тисячі USDT і будуть виконані умови згідно маркетинг-плану, ви отримуєте дуже солодку винагороду від компанії. Це подарунок. Це компанія оцінює вашу роботу. Компанія цінить ваш час за те, що ви провели зустріч, зустрілися з партнером, порекомендували компанію. І ви будете отримувати ці подарунки. Це бонус від компанії. Перший починається від $100 і на самому верхньому рівні, рівні брилянтового президента, закінчується $300 000. І компанія їх виплачує кожному, хто працює і виконує всі умови для отримання цього бізнес-бонусу. І так, в співпраці з компанією ми з вами маємо який перший бонус? Активний бонус від 3 до 12,5%. Другий бонус, пасивний бонус, починаючи з рівня партнер, ви отримуєте від 1 до 11%. А також, починаючи з рівня партнера, ви отримуєте подарунки від компанії, це статус бонус. І цей подарунок складається від 100 USDT до 300 тисяч. На рівні партнера 100, на рівні консультанта 250, на рівні промоутера 500, на рівні менеджера 1000, на рівні сеньор-менеджера 2, на рівні директора 5, на рівні гол-директора 10, на рівні прем'єра 20, на рівні президента 50, на рівні гол-президента це буде 150 і на рівні брилянтового президента 300 тисяч USDT бізнес-премія. Класно? Оце сьогодні такі умови предлагає наша компанія. Але ви будете двигатися по кар'єрній лестниці. З кожним кроком йти вище і вище. За вами будуть йти ваші партнери. В вашу команду будуть приходити люди, коли ви вже будете на інших рівнях. І міжрівнєва різниця. Різниця між вами, вашими партнерами, буде нараховуватись вам завжди. Як в активному бонусі, так і в пасивному бонусі. Розумієте, ось є я, в мене є в Канаді партнер. Вона сьогодні на 6% за маркетингом активного бонусу. У неї сьогодні 2% пасивного бонусу, у мене 9. 7% пасивного бонусу я отримую від канадців, яких ніколи не бачив. Гарно? Тому будуйте свої структури в будь-якій точці світу і отримуйте гроші. Тепер, щодо того, як вивести ваші гроші. Ви можете сьогодні їх виводити за новими технологіями. Компанія займає нішу і йде в крок з технічним прогресом.
Ви всі знаєте, що у нас платіжна система ТРЦ-20. От це гроші в USDT, електронно-цифровому доларі. Реєструємося на Binance, на Transfari і так далі, і виводимо свої кошти через систему ТРЦ-20, потім собі конвертуємо їх на картку, і ви завжди з грошима. Ліміт компанії займає від 5 хвилин до 48 годин. Партнери, хто вже виводив, отримував, поаплодуйте собі, бо ви цей солодкий, як такий момент, вже прожили. Ось так сьогодні працює компанія. В одному напрямку це інвестиційний напрямок. Тепер, що стосовно такого напрямку, як Wynex Matrix? Скажіть, в залі вже є люди, які відкрили одну площадочку? А хто відкрив дві? А хто відкрив 12? А хто відкрив 3? Мало. Тепер скажіть, є жінки в залі і чоловіки, можна я вам сказати на нашій народній мові? Скажіть, ви сильно переживаєте, коли, наприклад, сподобався жінці, як ви були молодими, хлопець, а пішов до іншої? Або наоборот, чоловік, жінку хтось вже забрав і гадать жінка, як засватана. Не втрачайте часу в напрямку Wynex Matrix. Сьогодні у кого є одна площадка, активуйте другу. Тому що ніколи не пропускайте мимо себе можливості. Я ніколи не працювала з матричним маркетингом. І знаєте чому? Тому що я не любила того, що в них можна було обманути людей. Поставити, наприклад, структуру собі близьких, рідних, знайомих і під них будувати структуру. Дякуючи Віталію Івановичу, цього нашого маркетингу зробити не можна. Тому що автоматично партнерів розподіляє система. І ми не можемо комусь допомагати, а когось обходити. Компанія зробила так, щоб кожен із вас, незалежно в чиїй ви структурі, незалежно як ви працюєте, вам все одно переливами і ботами попадають люди. Дуже приємно мені було, коли відкриваю четверту себе матрицю, дивлюся, в мене в першій лінії стоїть Ірина Степова. Ми з нею в першому маркетингу паралельних хілках. Так що не втрачайте часу. Моя вам порада і рекомендація. Якщо хочете отримати великі кошти, у вас є час. Він нікуди від вас не втік, але він швидко плине. Відкрийте всі від першої до третьої і до четвертої матриці за перших 10 днів. Коли ми з вами зустрінемося через рік, ви згадаєте ці слова. Тому що ви будете в матричному маркетингу мати дуже багато коштів. Мені дуже часто задають питання, Алла Петрівна, чому у вас найбільший чек компанії? На сьогодні я стою перед вами людина, яка заробила в компанії Wynex Trade, хай це вже там 197 тисяч доларів. За 600 днів з моменту відкриття першого депозиту. І секрет дуже простий. Це будування довгострокових відносин з компанією Wynex Trade. І знаєте як? Ні одного депозиту в мене немає менше, ніж на 360 днів. Там, кажеться, два, коли то світло не було, десь пікнуло, там було. Всі депозити на 360 днів. Майже всі, 90% в структурі в мене депозити на 360 днів. Це довгострокові відносини. Тепер. Будуйте прочні, настоящі відносини з своїми партнерами. Завжди говоріть їм правду. І кожен день присвячуйте час для створення свого бізнесу. Ви не на одній роботі не заробите коштів стільки, скільки в компанії Wynex Trade. Я є директором з розвитку агентської мережі України по розвитку одної з страхових компаній. Там є ставка, є премія і обмеження. Wynex Trade цих обмежень немає. Присвячуючи 3, 4, 5 годин кожного дня своєму бізнесу, і якщо ви на протязі, давайте візьмемо термін там до 1 жовтня, або до 1 листопада, або навіть і до 1 грудня, от за цих 3-4 місяці, навіть до 1 січня, активуйте 12 площадок Wynex Matrix,
і ви будете просто найщасливішими людьми. А знаєте, що найщасливішими? Не від грошей, від того, що ви зможете жити тим життям, про яке ви мрієте. Кожний мріє про забезпечене життя. І ця можливість у вас є. Активуйте всі. Незалежно, є у вас структура, немає структури. Активуйте площадки. Тому що тоді енергія працює. Як будете ви робити, так будуть вас дублюцирувати ваші партнери. Якщо ви будете боятися, сумніватися, будете втрачати час. Вчора, я навіть Віталію Івановичу скинула фотографію, подивись, хто сьогодні в офісі. Це та людина, яка мене запросила в компанію Вайнекс Трейд. Але, знаєте, говорить, нема пророка в своїй, ну, своїй батьківщині, так говорять. Вона займалася трошки іншим бізнесом, вона мене познайомила з Віталією Івановичем і запросила в компанію. Це мій вищестоящий наставник. Сьогодні, це вчора було, втрачених можливостей на 500 000. Тому що це мій вищестоящий наставник. Я заробила 200 тисяч. Умножаємо цю суму на 2,5. Це те, що вона втратила. І тільки вчора до неї це дійшло. Вона мені каже, я починаю працювати і активувала вчора вже площадки. Коли ми сіли, просто взяли калькулятор і порахували. Я вам дуже раджу, працюйте, щоб не було так, як сталося ось вчора в мене в офісі. Я бачила, людина посміхалася, вона за мене раділа, раділа за структуру, бо ми її структура. Але я бачила цей скритий, втрачений час. А це 600 днів. Це 600 днів втраченого часу, тому що ми з нею відкрили депозити в різницю 5 хвилин. 5 хвилин була різниця між першими депозитами. Так що приходьте до ваших наставників. Або відкривайте ваш офіс. Відкривайте депозити. Навіть з 10 USDT. Активуйте по одній площадці. Якщо ви хочете бути незалежними, фінансово забезпеченими та тими людьми, які з гордістю будуть говорити, я інвестор. Тому що на превеликий жаль, до цього в Україні не було компанії, яка могла дати вам можливість зберегти, примножити кошти і заробляти. На сьогодні ця можливість є у кожного. Використайте її грамотно і правильно. Станьте повноцінним бізнес-партнером компанії Вайнекс Трейд і приймайте участь у будь-якому напрямку, який компанія вам дає повноцінно. Тому що у нас буде третій напрямок трошки пізніше. Запустіть два повноцінно, візьміть в руки третій. Три – да, і ви будете мільйонерами. Поаплодуйте, або було сильніше. Я дуже люблю, коли мені аплодують. Сильніше. Ви аплодуєте собі, тим людям, які сьогодні щасливі. Компанії Вайнекс Трейд. Аплодуйте собі! Молодці! Тепер від себе бажаю вам кожному прийти додому, сісти один на один зі собою і запитати себе, що я хочу від життя, яким життям я хочу жити, скільки я хочу собі мати коштів, поміркуйте, поплануйте. І почніть працювати з Вайнекс Трейд. Тому що Вайнекс Трейд – це компанія, з якою мрії збуваються будь-де, будь-якому місці і будь-який час. Дякую вам і передаю слово Ірині Степовій. Дякуємо за ваш виступ. Давайте подякуємо Алі Петрівні ще гучнішими оплесками. І ще гучнішими. Молодці, молодці. Дякую, Алла Петрівна. Ну що ж, щойно ви почули ці неймовірні можливості, які є абсолютно у кожного з вас. Тут лише питання часу. Сьогодні, завтра, через місяць, через рік. Але ви дійдете до цієї мети і зрозумієте, що вам це потрібно.
І ви будете готові зробити свій перший крок та відкрити перший інвестиційний портфель в компанії Vynex Trade. Але моя вам рекомендація – не чекати довго. Зробіть його сьогодні. Подивіться, як це працює. Спробуйте, принаймні, щоб через рік не жалкувати. Алла Петрівна вже розповідала. І я додам. Бо деякі мої партнери, які присутні сьогодні тут в залі, 9 серпня лунає мені дзвінок на телефон. Надя, можна я розповім? І Надія каже: Іра, я готова інвестувати. І знаєте, тепер вже таким впевненим і цілеспрямованим голосом. Боже, як я порахувала, скільки я втратила грошей, це просто страшно подумати. Але втратила не в тому сенсі, що десь їх витратила чи загубила, а саме тому, що не інвестувала рік назад. А вже могла б з тих 2-3 тисяч, про які хотіла, заробити так само. Але було всього 10 доларів. Пройшов час, і тепер шкодуємо. І Надія така не одна. Наступного дня мені позвонив Олексій Якушков і сказав, що він жаліє. Потім Дмитро Сінчук. І так один за одним. Всі ті партнери, кому я пропонувала рік назад, 2 роки назад, вони думали, вони боялись, вони сумнівались. Але я вам хочу сказати так, що страх, потрібно йти в цей страх, бо за ним криється саме найкраще. Тому краще перевірте на собі. І ось наступає ця мить, коли ми запрошуємо на сцену нашого головного директора компанії Немиренка Віталія Івановича. Ваші оплески! Всім доброго дня. Працюю. Така тишина в залі. Давно з мікрофоном не виступав. Всім велике дякую за запрошення. Це дуже-дуже круто. Скільки людей? Думав, буде більше. Що запізнюється? Думаю, що ні. Друзі, хотів би зразу подякувати тим партнерам, які зараз є партнерами нашої компанії. Знаю дуже багато людей в різних статусах. На сьогоднішній день дуже багато людей отримали статус-бонуси. І ці статус-бонуси доволі немалі. Алла Петрівна. 88 850 USDT. Тільки статус-бонусів. 88 тисяч USDT. Тобто 88 тисяч доларів статус-бонусів. Це людина, яка купила в компанії Vynex Trade 3 автомобілі. За один місяць. За один, навіть за декілька тижнів. Оце зробили статус-бонуси, купили автомобілі, а фото так і не виставили багато. Ну, зробили пару штук фотографій таких цікавих і все. Гроші люблять тишину, так, як кажуть. Чого? Ролик є з Фордом. Один, а машини 3. А де ще остальні? Ну, внукові на день народження подарила. От, дуже крута штука, статус-бонуси, бачу, підписаний на деяких партнерів, у нас є ще інстаграм-аккаунт, за яким я також спостерігаю, підписаний на партнерів, бачу, люди собі отримують статус-бонуси, отримують актив-бонуси, пасив-бонуси, їздять відпочивати, моя однокласниця живе зараз у Франції, вона отримує дивіденди з компанії, собі там працює, відпочиває, дуже задоволення. Дуже багато партнерів пишуть, буквально щодня пишуть, дякують за компанію, за те, що є можливість працювати, отримувати бонуси, актив бонуси, пасив бонуси, отримувати дивіденди. Так, розхвилювався, напевно. Дивлюся на вас, в мене є ще одна така знайома людина, яка також добре працює, також отримує статус бонуси. І ось нещодавно з нею спілкуюся, вона каже: мені ще трошки осталося, і я стану брилянтовим президентом.
знаходячись на статусі консультанта. Мрія здійснюється, так, але то людина була трошки вище в статусі, була менеджером, ну, трошки впала в статусі, консультант, але нічого не розстраюється, працює далі, їй все подобається. Каже, до кінця року стану брилянтовим президентом, а у Петровну Гобришеву переприйму. Цікаво. Ну це ж мотивація, так. Друзі, хотів би відповідати на запитання. Я так розумію, що запитань буде дуже багато, тому що мені писали запитання в Інстаграмі, в Телеграмі, бачив запитання в чатах, не відповідав, залишив спеціально це все на сьогоднішній день, тому що дуже багато партнерів якраз таки з Києва задавали питання стосовно офісу, стосовно відсотків, стосовно діяльності компанії, квельтів, що там таке, що було, статутного капіталу, чому змінили, як змінили, як це буде працювати і так далі. Стосовно нововведень. Так от, хотів би від вас почути ці питання вживу. Давайте поспівпрацюємо, так сказати. Доброго дня, мене звати. Як то, звичайно, основне питання – це відсотки. Якщо дати, звичайно, посилку, там 8% в неділю і 32% в місяць, то занадто великі гроші. Звідки беруться гроші на виплати пасивного доходу? А де ви взяли 32% в місяць? Ну, ось буквально сказала, що 8% в тиждень. Вас правильно зрозуміли? Ні, ви зрозуміли трішки неправильно. Дивіться. На сьогоднішній день за умовами компанії діючі партнери, які створили свій портфель до оновлення, вони отримують 2% в тиждень, тобто 8% щомісячно. Партнери, які зареєструвалися вже після 8 числа, вони будуть отримувати в залежності від срока дії портфелю. Тобто, якщо це буде від 90 до 179 днів, це буде близько 4%. Тобто це може бути 3,7, 3,6, 4,2, 4,5 і навіть до 5%. Якщо партнери створили портфель сроком від 180 до 359, ви будете отримувати середній відсоток 6. Тобто це може бути як 5,5, 5,4, 6, 6,5, навіть і 7. Якщо партнери створили свій портфель сроком дії більше 360 днів, то ви будете отримувати в середньому 8% щомісяця. Так, звісно, можна. Звідки беруться питання? І на ці відсотки гроші? Дивіться, діяльність компанії, занадто близько. Є діяльність компанії, ми описали це в PDF-форматах, також є на сайті компанії інформація про це. Але почитати то легко, мабуть, краще розповісти. Дивіться, ми співпрацюємо з різними компаніями, які є в інтернеті. Ми працюємо з Binance. Займаємося електронною комерцією, а також здаємо в оренду автомобілі. Здаємо, продаємо, так сказати, тобто здаємо з правом викупу. За це отримуємо кошти, ці кошти йдуть на фінансові всі, ну, зобов'язання. Я думаю, це зрозуміло. Дякую. Дякую вам. Так, ще питання по буду. Скажіть, будь ласка, ваша нова інструкція вчителю? Пошагова інструкція, обучення, що имеется в виду? То есть, как зарегистрироваться и далее? Регистрация уже прошла, все есть. Просто не понимаю последовательность действий. Что нужно делать? По приглашениям все ясно. Как бы, пусть буду я активным инвестором. Какие действия дальше? Как выводить? То есть, какие моменты? Ну, и надежный кошелек знаем, все знаем. Обучение. У вас есть такое? А скажіть, будь ласка, чи є у вас вже створений портфель? Так. Є. Якщо ви зайдете в чат, в наш чат, там є підрозділ інструкції, питання і відповіді. І отам є повністю інструкції, які допоможуть вам пошагово зробити всі ваші дії, які ви хотіли би зробити в особистому кабінеті. Тобто створення портфелю, маркетинг, план, там у нас, в принципі, все є. Ну, це не то, щоб навчання, це вже готові інструкції, тобто вони по пунктам розписані, ви можете зайти, почитати, наприклад, вам треба, як вивести кошти, чи там, як створити зовнішній перевір. Ну, тобто ви заходите, читаєте інструкцію і робите без проблем. Дякую. Далі. Давайте трішки запитання, а потім я розкажу про те, що в нас буде в компанії. Я вас попрошу. Скажіть, будь ласка,
21% соотношение, сколько процентов выделяется сеть, сколько процентов собирает компания на развитие вообще бизнеса, и компания себе забирает. Это первый вопрос. И второй вопрос, постараюсь правильно сформулировать. Есть ли сейчас резервный фонд, если что-то придет в компании, есть ли отдельный фонд, который выведет людей в безубыточное состояние? Так, я почув ваше запитання. Дивіться, стосовно резервного фонду. На сьогоднішній день ми не зберігаємо кошти просто на рахунках. В цьому немає ніякого сенсу, тому що якщо кошти не будуть працювати, то нам просто не буде що платити. Звісно, особисті мої кошти, які я заробляю з компанії, вони, ну, можна сказати, є резервним фондом. Але є активи компанії, ті ж самі автомобілі, це, ну, це ті кошти, які, ну, це активи компанії, ви розумієте. Далі, стосовно відсотків, це є конфіденційна інформація, на жаль, я не готовий вам відповісти на це питання. Дякую. Коші, є питання які? Мене питання стосовно верифікації. От у мене є всі документи, якби, да, там цифрові, паспорта і все, але в мене немає вже таких коротких реєстрацій. Що робити? Хороше запитання. Хороше запитання. Мабуть, ви відправте свої документи. Так, відправте документи, напишіть технічну підтримку, що у вас така проблема. І я думаю, що ми спробуємо вирішити. Не думаю, що це прям така велика проблема. Дякую вам. Слухаю вас. Добрий день. У мене таке питання. Мене звати Тарас. На які основні кведи, згідно законної діяльності компанії, ссилається от, сама діяльність? По яким основним кведам? Не зовсім зрозуміло, тому що в нас кведів дуже багато. Так, але ж їх є безліч, а основні там 5. Основні веб-портали 63.11. Насправді таке дуже цікаве питання, я думав, ви трішки по-іншому сформулюєте. Дуже багато людей задають питання, чи маєте ви право працювати з фінансами, чи маєте ви ліцензію фінансову, чи маєте ви аудит і так далі. Друзі, скажу, ми б з радістю це б зробили, чесно, от, чесно, ми б з радістю це зробили, але на сьогоднішній день законодавство України не регулює криптовалюти. Ми могли б отримати фінансову ліцензію, якби ми приймали депозити, портфелі створювали в фіатних грошах, тобто євро, долари, гривні. Якщо б ми співпрацювали з цими валютами, тоді в нас повинна бути обов'язкова ліцензія, ми повинні здавати всі звіти і так далі. А на жаль, ми не працюємо з такими валютами, тому нам не потрібна ліцензія, тому що її, ну, її неможливо отримати. Її просто неможливо отримати. Ще питання в когось будуть? Ще приглашення. Дивіться, я думаю, що якщо ми зараз будемо розказувати, як правильно людям доносити інформацію, то це буде дуже довго. А знаєте, я особисто із свого досвіду скажу так. Я всім завжди розповідаю, що є компанія Business Strike. Є компанія, в якій ти можеш заробити, розповідаю, як ти можеш заробити. Якщо людині подобається, будь ласка, ось тобі силочка, реєструйся. Якщо людині не подобається, пожалуй другу руку, я тобі пожелаю гарного дня. Думай. Все. Розумієте, немає сенсу ніякого там людині казати, ну це саме крута компанія в світі. Кращої просто немає. Немає сенсу. Ну, ви знаєте, на кожен товар є свій покупець. Якщо вам скажуть ні, без питань є інша людина. Більше 7 мільярдів людей на планеті. Я думаю, ваші клієнти точно знайдуться. Дякую. В останній відеопрезентації вашої було сказано, що можна працювати з одного адресом, тобто там сім'я, мама, батько, і на різних устройствах, можна зареєструвати кабінет, щоб всі подивилися. Я почув ваше питання, дивіться. Стосовно праці з одного IP-адреса, буває таке, що там дружина, дочка, там, не знаю, кум, брат, сват. Ще раз?
щоб не заблокували. Дивіться, щоб не заблокували. Раніше система трішки працювала, ну, правильно, але неправильно, можна сказати так. Це наш косяк, ми це признаємо, ми його виправили. І тепер, якщо ви, наприклад, вдома сидите з одного Wi-Fi, чи прийшли до когось гості, до партнера свого, зайшли з свого особистого телефона, тут бац, заблокували кабінет. Такого більше не буде. Ваш кабінет ніхто блокувати не буде, а ви будете спокійно працювати, але є одне але. Ваш кабінет повинні заходити тільки ви, тільки з свого пристрою. Це не може бути, що ви з свого пристрою зайшли в кабінет там, свого партнера. Одразу цей кабінет буде автоматично заблокований, без права на відновлення. Зараз хвилиночку. Чому так? Є партнери, які допомагають. Ось у нас є в офісі, дуже багато партнерів туди приходить, але кожен партнер приходить з своїм пристроєм. Тобто взяли свій телефон, прийшли своїм телефоном і кажете, але потрібно, мені потрібно зайти там, почитати, подивитися, скільки відсотків і так далі. Що ви повинні, але потрібно зробити? Ви спитаємо, взяли ваш телефон, ось дивіться, зробити то-то-то-то-то. Ви це робите на своєму особистому телефоні, у вас ніяких проблем немає. Але якщо вам потрібно зайде в ваш кабінет з свого пристрою, на жаль, ваш кабінет буде заблокований. Ну, нікому не хочеться потім писати в технічну підтримку, чекати там певний час, поки з вами зв'яжеться, поки з вами виясняться ці питання, чого друга людина заходила в ваш особистий кабінет. Тому що таких проблем не було, заходьте тільки в свій кабінет, тільки з свого пристрою. Тепер далі слухаю ваше питання. Бізнес сфері криптоіндустрії, мене великі країні навіть центри, мене офіси, коли приходять звичайні бабки, дітки, молоді люди щось навчатися, вони працюють з моїх якихось комп'ютерів. І там неможливо так буде, якщо я буду пояснювати, я не буду до кожного окремо бігати чи заставляти таскати свої комп'ютери. Це буде в моєму офісі, це буде з моїх комп'ютерів і з мого інтернету. І я боюся, що там буде 10, 20, а може 120 чоловік в один день заходити, допустим, в кабінет і так далі. Це що, всіх поблокують? Дуже добре питання. Дивіться, в нас були такі випадки, коли дійсно є офіси, люди працюють з офісами. І зараз ми це питання, буквально сьогодні я в дорозі вирішував це питання, як ми до цього дійдемо. Так от, ми до цього дійшли, зараз технічний відділ працює над цією функцією. І всі офіси, люди, де збираються, наприклад, в одному якомусь приміщенні, там не обов'язково це буде офіс WinXTrade, це може бути будь-який ваш офіс, ну, чисто робочий офіс, в якому ви співпрацюєте, там, ну, коротше, працюєте. Так от, ви надасте свій IP-адрес, свій комп'ютер, ви це запишете. Якщо знімка, IP-адрес динамічний. У вас динамічний IP-адрес? Ну, значить, ви надасте, якщо у вас динамічний IP-адрес, то вас точно не заблокують. Але якщо ви утром зайшли, ввечері виключили, то адрес один і той же. При кожному підключенні до інтернету ваш Wi-Fi роутер генерує вам IP-адрес. Тому ви підключаєтеся чи з телефона, чи з комп'ютера буде одна. Так, що ввечері зайшов і він буде один. Він от буде один. А на завтра він зміниться, він буде інший на завтра. Не факт, якщо не було перед підключенням до інтернету. Ну, це тонкості такі. Значить, що вам потрібно зробити? Вам потрібно надати в технічну підтримку свій IP-адрес, і вам дадуть ссылочку, ви по ній перейдете, зафіксують те, що це ваш комп'ютер. Але якщо будуть якісь схеми, вас заблокують і всю вашу структуру заблокують. Тому що це все буде Служба безпеки перевіряти. Кажу це відразу, для того, щоб не було потім ніяких проблем. Тепер ще у вас питань якесь було? Вже немає. Слухаю вас. Мама моя працює з телефону, але, на жаль, життя таке, що вкрали, загубився телефон, зламався, інше. І що, якщо вона спробує зайти з іншого телефону, то її одразу заблокують, чи як? Я ось цього з іншого телефону, що мається на увазі? З вашого? Чи просто з іншого? Або з іншого. Якщо з іншого нічого не буде, ну, взагалі ніяких проблем. Людина може з будь-якого пристрою, але щоб не було один вход на два різних кабінети. Але ж інший телефон не факт, що він підключений. Я щось не розумію. Дивіться, ви можете заходити з будь-якого пристрою в особистий кабінет. Чи це телефон, чи це комп'ютер. Ви сказали, що не можна заходити в один кабінет свого пристрою. Дивіться, ви можете заходити в свій кабінет. Ви можете заходити в свій кабінет з будь-якого пристрою. Але
ви не можете заходити з цього ж пристрою в чужий кабінет. Тобто не можна заходити в кабінет мами з вашого телефону, тому що його заблокують. А якщо це буде з нового телефону, ніяких проблем немає. Взагалі ніяких проблем немає. Прошу? Так, без різниці, взагалі з будь-якого пристрою. Ніяких проблем стосовно цього немає. Якщо ви будете заходити з одного комп'ютера, можливо, буде блокування. Ніяких проблем не буде. Ми це питання вже вирішили. Якщо буде один IP-адрес, питань ніяких не буде. Раніше були проблеми. У кожного свій пристрій. Так. Раніше були з цим проблеми, тому люди попадали під блокування, але так получалося. А зараз цим проблем немає. Тобто, якщо ви не реєструвалися на нашому сайті, бо мама вже раніше зареєструвалася, коли нам повідомили, що така ситуація є, якщо ми мешкаємо разом, то мене може заблокувати або нас разом може заблокувати. Тобто зараз, якщо я також вирішу зареєструватися, у нас не буде проблем. Дивіться, дуже багато партнерів переживають на те, що в мене є кабінет. Якщо я там щось роблю не так, мене заблокують. Друзі, не переживай. Взагалі не хвилюйтеся. Нічого страшного в цьому немає. Якщо просто вас заблокують, ви звернетеся до технічної підтримки, скажете, так вийшло, ви не маєте ніяких поганих намірів, вам зателефонують із Служби безпеки, зададуть вам там декілька питань, це може бути 5-6 питань по особистому кабінету, там, взагалі цілої компанії. Ви на них дасте правильну відповідь, вас розблокують, ви пройдете верифікацію, ніяких проблем не буде взагалі. Але якщо була схема і ви не дасте відповіді на питання, тоді кабінет залишиться заблокований. Тобто нічого страшного в цьому немає. Так, ще є якісь питання? Напевно, питань немає. Скажіть, будь ласка, хто із вас сьогодні вже є інвестором в Vinex Invest? В направленні Vinex Invest, так, буде правильніше. Не всі, не всі. Але Петріна вже задавала питання, я просто не бачив. Скільки партнерів вже активували собі направлення від Matrix? Трішки менше, але дуже цікаво. Друзі, почитайте від Matrix, така дуже цікава тема. Прям дуже цікаво. В совокупності від Matrix і Vinex Invest він дає дуже-дуже великий прибуток. В цьому потрібно розібратися. Чому саме від Matrix і Vinex Invest? Коли ми з Аллою Петрівною сиділи в офісі, про WinMatrix направлення ми говорили ще 2 роки тому назад. Це такий був дуже важкий вечір, тому що ми сиділи, думали, я прийшов, кажу, ось такий маркетинг, ми будемо працювати так. Порахували, щось не сходиться. Щось нам неправильно порахували, щось не сходиться. Перерахували, сходиться, все нормально. Почали працювати на бета-версії, запустили, все окей. Наступного дня думаємо про наступне направлення. Це якраз таки WinMatrix, це страхова компанія, про яку я розкажу вам трішечки пізніше. Так от, порахували, все добре, все почали працювати. Але ж, столкнулися з проблемою такою, що не у всіх людей є кошти. Тобто в когось є там, наприклад, 10 USDT, в когось є там 1000 USDT, в когось там 10 тисяч, 100 тисяч. Тобто люди з абсолютно різними сумами, але у всіх ціль одна – це пасив. Отримання пасив бонусу, отримання пасивних дивідендів. Так от, для того, щоб собі збільшити свій капітал, вам необхідно що? Або десь взяти гроші, як, до речі, категорично проти того, щоб люди брали якісь там кредити, займи і так далі, ніяких квартир не продавати, ніяких автомобілів не продавати. Ці гроші, які ви інвестуєте в цілому в інтернеті, це повинні бути ваші вільні кошти. Кошти, які ви можете взяти і покласти в будь-яку компанію, це не обов'язково буде Vinex Trade. Будь-яка компанія, яка є в інтернеті, чи то банк, чи то будь-яке направлення, куди ви готові інвестувати. Так от, як в разі кредити і так далі, не брійте. До чого ми прийшли? Ми прийшли до того, що дуже багато партнерів приходять і кажуть, я дуже хочу працювати в цьому направленні Vinex Invest,
Але з 10 доларів нічого не заробиш. Хоча це не так насправді. Є в мене партнери, які на 17 доларів заходили на сьогоднішній день в достатньо високих статусах. Але є два варіанти. Або ти пасивний інвестор, або ти активний інвестор і будуєш команду. Якщо ти будуєш команду, без проблем можна відкрити собі портфель на 10 USDT, пригласити дуже багато партнерів, зробити великий командний оберт, отримати купу бонусів, актив, пасив бонусів, отримати статус бонуси. А в такому випадку у вас буде все круто. Але якщо приходить людина і каже, в мене є 10 доларів, я готовий працювати, але в мене просто немає людей. Або навчатися, запрошувати, або збільшувати свій капітал. І тут постало питання, за рахунок чого людина зможе збільшити свій капітал. На інвестиції чомусь люди не йдуть, тому що всі розуміють, для того, щоб заробити добрий пасив, потрібно хоча б 1000 доларів, тому що менше просто нема сенсу. Якщо навіть 100 доларів під 8% щомісяця, 8 доларів мінус комісія 2,5, вроді нічого не заробив. Таке собі щось, ну, чесно, якось ніяке. Тому ми прийшли до такого моменту, що необхідно зробити направлення, яке дасть можливість людям більше заробляти. Малі гроші вносити, але отримувати високі прибутки. Саме це було реалізовано в направленні WinMatrix. Дуже крута тема. Заходите, активуєте першу площадку за 10 USDT, запрошуєте партнерів і тут же отримуєте живі гроші. Запросили одного партнера, раз, живі гроші відразу на WinXPay капнули. Запросили іншого партнера, живі гроші на WinXPay капнули. На сьогоднішній день у нас є в направленні WinMatrix партнери, які отримали більше 20 тисяч USDT прибутку. Круто! Навіть я скажу, отримав там 7 тисяч. Ну, перша лінія слаба. Треба більше людей першу лінію запрошувати. Так от, друзі, за рахунок цього направлення у нас виходить, що люди, які прийшли просто на 10 доларів, у них є куча просто знайомих, яких вони запросили на 10 доларів, за рахунок цього отримали там 200-300 доларів, відкрили портфель в Winex Invest і тепер отримують пасивний дохід. Невеликий, але пасивний дохід. Люди, які прийшли, просто кажуть, у мене немає великої суми. Так от, друзі, за рахунок WinMatrix можна накопичити і відкрити собі пасив в Winex Invest. Круто? Щось погане. А скажіть, будь ласка, хто наскільки давно вже в компанії? Давайте попрацюємо з вами. Майже 2 роки. Ну, тебе я знаю. Рік. А ви задоволені? Так. Я пам'ятаю нашу першу зустріч. Знаєте, поїхали ми в Португалію, ну, по Європі подорож, робоча, не робоча, то щось незрозуміло було, а за 10 днів 10 тисяч кілометрів. Ні, де? За 10 днів? За 9. Чи за 9 днів 10 тисяч кілометрів. Виїхали через Польщу, приїхали в Португалію, зустрілися з Наталією, поїхали в Назаре, подивитися на самі високі хвилі в світі, а їх там, на жаль, не було. Ну, бідно. Так от, поспілкувалися з Наталією. Наталя, не пам'ятаю, в якому ви тоді статусі були, але чи тільки зареєструвалися, чи щось таке. Джуніор. Дій до мене. Це один із організаторів сьогоднішньої зустрічі. Я вам дуже вдячний, що ви нас сюди запросили. Поїхали ми в Назаре відпочивати, подивилися, все круто, поспілкувалися. Наталя, розкажіть, будь ласка, от як вам була зустріч? Чи задоволені ви? Зараз хвилинку, а то в мене фантазія бурна. І свідомість думає, що я вийшла отримувати Оскар. А, хоча десь так і є, тому що дійсно наша зустріч почалася як в кіно. Атлантичний океан, захід сонця. Як в касті. Віталія закочені джинси, і він йде по піску, водичка вмиває його ноги. Але він не зі мною, а з Анею. А я тільки фото роблю.
Так, і ну, це... Не гай так, ну щось цього... Ні, це жарти, але ми попрацювали дуже плідно. Цю зустріч я тиждень добувалася, так як ви знаєте, що в нас війна, і багато хто поза кордоном. Так, я була в Португалії, і тут виявляється, це я місяць, неповний місяць в компанії, і бачу, Віталій їде в тур. І я однозначно виловлю його десь в Європі, я їхала в іншу країну для того, щоб на трасі перестріти і хоча б 15 хвилин от відчути цю людину, щоб зрозуміти, так чи ні. Це тільки мій старт, ну я не знаю, може 2 тижні я в компанії була. Я для себе відчула, що вона моя відразу. У мене питань не було, але щоб я стала інвестором, не думала моментально. Іра Степова, я що сказала, так, я реєструюся, вкладати, як вкладати, вкладаю. І, але мені треба було відчути засновника компанії Winex Trade для того, щоб вести людей. І я цю зустріч вигризала кожні 5 хвилин. Куди ви їдете? Де ваш маршрут? Де ваш перестріти? Я їхала за багато сотень кілометрів в сусідню країну по їхньому маршруту, щоб перестріти. І кажу, я на трасі вас буду чекати, зупиніться на 15 хвилин. Я приїжджаю, а Віталій каже, а поїхали з нами, ми їдемо в Назаре, а це 500 кілометрів, а поїхали, хоп, машину свою поставили на стоянку, машину перепригнула і поїхали. І 2 дні плідної роботи, і по роботі по обговорили кафешки. Багато. 2 дні плідної роботи по кафешкам. Ну, машина, кафе, океани, але ми весь час працювали, ну, плюс я дізналася, що це, відчула, що це за людина. І, мабуть, все-таки десь місяць цей був, в мене багато людей зареєструвалися піді мною, зареєструвалися і ніякого руху. І на наступний день я Віталію відправляла скрин. Після того, як я вже доставилася до себе додому в свою квартиру, я розказала про цю зустріч, і в мене десь біля 30 реєстрацій, і люди відразу вкладали. Чому так вийшло? Чому місяць ніхто не вкладав? А потім вкладали, тому що всі відчули мою віру, віру в компанію, віру в цю людину. І ось Іра казала, що потрібно мати сміливість, а я хочу додати ще, що віру. За вами підуть люди, якщо ви самі будете в це вірити. Якщо ви будете самі вірити в те, куди ви ведете ваших людей. І з того часу кожен місяць і в мене новий статус. Рівно 30 днів плюс і новий статус. 30 днів плюс і новий статус. Ну, правда, останній треба було дуже багато вже оборот зробити, то не за 30 днів. Ну, нічого, рухаємося далі. Зараз у мене Gold Director, $10,000 останній статус. До того всі я забрала в повному обсязі, ніяких 50%. І мрії, в мене такі мрії позбувалися, яким дуже-дуже багато років. Компанія Winex Trade здійснює мрії. Повірте в це і просто дійте. Дякую. Так, це було дуже багато такого позитиву. Ми зустрілися, поспілкувалися. Це дійсно було просто на трасі і зустрілися. Доброго дня. Десь в Іспанії, здається. В Іспанії, так, якогось. А в Іспанії якась кафешка, індійська кухня. Ніколи навіть не думав, що десь на півпідвальному приміщенні буду їсти індійську кухню. Десь в Іспанії, причому. В Іспанії. Вінля, Іспанія, десь там. Скажу вам, друзі, це було максимально круто. Я запропонував Наталі поїхати з нами в Назаре, відпочити, зарядитися позитивом, і ми це зробили. Не знаю, як це подіяло, але я дивлюся на результат. Десь приблизно місяць я дивлюся на результат, а тут статус один. Мені в бот приходить повідомлення, коли хтось із вас закриває будь-який статус. Дивлюся там через декілька тижнів, здається, інший статус, потім інший статус. Непогані образи. А потім ще після якогось статусу Віталій мені пише трошки таке слово напів матюк. Короче, можна я скажу його? Він каже, я хірію, з якою ви швидкістю закриваєте статуси. Ну, десь приблизно, воно так і було. Так, це максимально круто. Друзі, скажіть, а хто вже є сьогодні в статусах будь-яких від партнера? Ну, вас ми всі знаємо, так, що ви там, VIP, як то кажеться.
А більше? А в якому ви статусі? Менеджер. А ви в якому статусі? Директор. Оксана, так? А ще? А ще все? А як так? А ще тут мало? А хто вже, ну, скоро має закривати статус якийсь? Я. Тепер уже більш цікавіше. Я. Діма, який статус? Следующий консультант. Консультант. Премія. Премія, да. Премія буде виплачуватися тепер по іншому трішечки. До речі, задавали питання, чому саме премія буде тепер виплачуватися по-іншому, чому саме буде дроблення і яке, і від чого воно буде залежати. Цікаво розповісти? Так. Дійсно? Так. Давайте розповім. Друзі, ви вже бачили, що у вас в профілі є рейтинг? Хто бачив, хто звернув увагу на це? Мало людей, мало. Так от, дивіться, що таке рейтинг, як він працює і за що вам його будуть додавати. Якщо ви є активним партнером компанії, запрошуєте партнерів, будуєте собі команду, збільшуєте оберти особисті, оберти команди, оберти першої лінії, ви будете отримувати більше рейтинг. На що рейтинг впливає? Якщо ви закриваєте статус, ви отримуєте статус-бонус. Він буде виплачений в повному обсязі, ну, згідно маркетингу, згідно виконаних вами умов. Ви його отримуєте на бонусний баланс в розділі Vinex Invest. Саме на бонусний, тому що це бонус. Від цього у вас буде йти розмороження балансу, і ви будете отримувати ці кошти на Vinex Pay в розмірі від 1% до 5%, в залежності від вашого рейтингу, який у вас є на сьогоднішній день. Рейтинг буде змінюватися кожного тижня в п'ятницю. Ви всі пам'ятаєте, що п'ятниця у нас фінансовий день. І в п'ятницю ви будете отримувати всі виплати, всі бонуси. І... А потім чуть-чуть пізніше скажу. Так, по бонусах по рейтингу. Якщо ваш рейтинг буде більше 4,5 зірочки, то ви будете отримувати 5%, ну, максимально можливість. Якщо ваш рейтинг менше 4, ви будете отримувати 4%. Якщо ваш рейтинг взагалі низький, тобто там... А менше 3 ви будете отримувати 1% від цієї суми. Виплата цього бонуса буде вам іти щотижня, щоп'ятниці. І там певну кількість тижнів ви його будете отримувати. Далі, якщо ви закриваєте 2, 3, 4 бонуси за якийсь там період часу, ці всі кошти потрапляють на ваш бонусний баланс. І з бонусного балансу в цих же самих відсотках списується вам на основний баланс. Я думаю, це зрозуміло. Зворотній зв'язок? Розумію. Монолог? Чи діалог? Давайте ще питання, в кого є. Розповім дуже цікаві новинки потім. Планується ли випуск приложення? А зачем? Бомба. А чим не влаштовує зараз сайт? Питання на питання. Мені здається, до правда буде краще. Чим? Просто, щоб було... А ви знаєте, люблю завжди аргументи. Якщо є пропозиція, то вона повинна бути в повному обсязі. Є додаток, дуже добре, ну, це круто насправді. Але для чого? Ви замітили, що зараз сайт завантажується навіть без перезагрузки сторінок? Тобто він натиснув, він раз і відкрився. До речі, я помітив, що якщо ти через деякий час включив сайт, перезавантажити сторінку, саме так. Це зроблено для безпеки вашої, щоб ніхто ваші куки не перехватив, не зайшов ваш особистий кабінет. Здається, хвилин 15 чи 20 хвилин йде оновлення вашої даних. Це все зрозуміло. Так, по двом направленням я вам розповів. Давайте ще ключове питання. Чи планується випуск криптокарт? Ні. Криптовалютних карт? Я навіть не знаю на сьогоднішній день компанії, в яких дійсно, ну, крім фінансів, в яких дійсно є криптокарти, які працюють на території України. Ну, чесно, не знаю. Може, я там не освічений трохи, підскажете щось, але крім Binance не знаю. І то. Ні, ну це саме гаманці, не компанії, які працюють. Гаманці, то я знаю, ну, наприклад, ось і компанія Binance. А саме гаманці, ну, ми їх не будемо сюди враховувати. Слухаю вас. Я хочу задати, може, таке
необычный вопрос про человеческий фактор. Если складывается не очень хорошая ситуация со своим вышестоящим, ну, как бы, кто тебя пригласил, можно ли перерегистрироваться под другого? Вот, ну. Сразу дам вам ответ на этот вопрос. Смотрите, друзья, давайте на українській мові. Якщо, наприклад, людина працює на даний час, вже працює, і хоче змінити собі наставника, це неможливо взагалі. Особливо, якщо людина вже активувала собі направлення в InMatrix, це взагалі неможливо. Це є технічна підтримка, є вищестоящий наставник. Тобто, якщо у вас якісь погані відносини з вашим особистим наставником, ви можете звернутися до технічної підтримки, ми вам надамо контакти вищестоящого, тобто наставника, ну, вище. І ви можете спілкуватися з ним, і також заінтересований в тому, щоб ви працювали в його команді. Ми можемо дати вам 2-3 вищестоящих наставника, або ви можете звернутися до технічної підтримки, вам допоможуть, дадуть ці інструкції, або можете просто задавати питання в чаті. Тобто ми постараємося зробити так, щоб вам було все доступно, максимально просто, комфортно працювати. Але змінити наставника, на жаль, у вас не вийде. Якщо людина хоче змінити наставника, яка помилково зареєструвалася, в цій людині є лише доба, в тому випадку, якщо людина не активувала жодного направлення. Тобто такі от нові правила, тому що коли людина активує InMatrix і стає вже в якусь, так сказати, ячейку, то, на жаль, ми не можемо його звідти забрати і поставити до когось іншого. Це вже просто неможливо. Так, ще питання? Питання, яке мало прозвучати з сцени саме першим, колись капітан Брунгель співав «Як ви яхту на зальоті, так она й попливет». Що таке Вайнекс і чому Вайнекс? Таке складне питання насправді. Не знаю, як Менделєєву приснилося. Ні, насправді воно нічого взагалі ніяк не перевозить. Це означає виноградна лоза. Вон виноградна лоза вже кажуть. В переводі з турського. Рослуща виноградна лоза. Ну, якось і так. Не знаю, просто Вайнекс. Я співпрацював раніше з компаніями різними, був там, чесно кажучи, в пірамідах там якихось, в матрицях, в бінарах. Та де тільки не був. Це опит, так сказати, так. Працювали. Так от, було декілька компаній, які мені подобалися, вони мали назву, не схожу, там деякі букви співпадають. Посидів, подумав, півночі про це думав, як же ж назвати компанію, ну як же ж назвати. Просипаюся утром, так як давай Вайнекс-трейд, хай буде Вайнекс-трейд, так і назвали. Чи є в планах випускати свою криптовалюту? Так. Це така цікава тема, але ком'юніті на сьогоднішній день, воно, ну, не актуально для такого ком'юніті випускати свою валюту. Так, ми думали над цим, у нас написано технічне завдання вже для технічного відділу, але поки що в цьому немає сенсу. Коли ми досягнемо десь приблизно 50 тисяч реєстрацій, тоді вже ми подумаємо над тим, щоб запускати свою валюту. А сьогодні скільки реєстрацій? Близько 16 тисяч. А скільки працює штатних працівників компанії? Ті, хто працюють, директор, технічна підтримка, адміністративний директор, два програміста, Сергій Павлович, Оля, ну, близько 8 чоловік. А ще у нас Алла Петрівна, керівник Одеського офісу. До 10 чоловік, можна сказати. А ще у нас є Люда Суботіна. Ну так, якщо ми всі будемо перечисляти, то десь близько 10-12 чоловік. Так, ще питання є? Пане, чую вас. Києві будуть відкривати офіси? Стосовно офісів. А у вас є якийсь статус на сьогоднішній день? А є якась команда? Ще немає. Немає. Почала. Друзі, дуже цікава тема. Стосовно відкриття офісів. Ми і сьогодні відкрили офіс, але це не просто зняти приміщення, посадити туди людину, сказати їй, там, ось тобі бумажка, ти повинен роздавати ці бумажки, там, і все. І ця людина щось буде працювати, ну, якось буде працювати. Відкрити офіс, ось я дивлюся, Кава Петрівна цим займається, відкрити офіс – це не просто його відкрити і чекати, що хтось туди прийде, і компанія буде займатися тим, щоб, ну, туди людей посилати. Ось, наприклад, одеський офіс у нас працює абсолютно автономно, ми можемо без питань туди направити будь-яку людину, але потрібно працює як для своєї команди, так і для будь-якої команди, для будь-яких партнерів, які туди прийдуть.
Так от, відкрити офіс – це потрібно працювати з командою, потрібно мати команду, потрібно мати комунікації, потрібно, щоб люди приходили до вас в офіс. І ви, як керівник офіса, зобов'язані робити двіж, так сказати. Тобто до вас повинні приходити люди. Ми не займаємося тим, щоб привлікати, так сказати, партнерів до вас. Можу розказати, як працюємо по офісу? Да. Розказати, як ви платите 2000 доларів в місяць? 5 хвилин розкажу, як працює офіс і приймете рішення. Та я думаю, що ми це зробимо потім в кінці. Якщо, дивіться, якщо хтось хоче відкрити офіс в Києві, ми будемо тільки за. Ми всячески допоможемо в цьому. Допоможемо знайти приміщення, допоможемо з печатною продукцією, з оформленням офіса, але ми не сплачуємо оренди, ми не сплачуємо які там комунальні послуги і так далі. Ми офіційно дамо вам документ, на підставі чого ви зможете співпрацювати, ну, щоб до вас не прийшла податкова, не задала вам питання, хто ви такий, що ви тут робите. Тому я думаю, якщо ви хочете відкрити офіс, ви можете звернутися особисто до мене або до наших лідерів, до організаторів. І з цим питанням, я думаю, що можна буде це питання вирішити. Ще які питання будуть? Напевно, все. Задав питання від партнера, якого зараз немає. Він задав таке запитання. Зараз такий час на дворі, що не знаємо, що нас чекає завтра. Тому, якщо людина відкрила депозит, у неї є свій особистий кабінет, але, не дай Бог, знає, щось стається, що в такому разі робити? Як можна ці кошти, її депозит, унаслідувати її людям, які залишилися? Хороше питання. Неоднократно його вже задавали, прям багато разів вже почали питати крайнім часом. Це питання я задав нашому юридичному відділі. Вони повинні були мені підготовити відповідь, але, на жаль, її не підготовили на сьогоднішній день. Мабуть, забули. На це було нещодавно. А, Людмила дала відповідь. Я можу розказати, що? Розкажіть, будь ласка. Стосовно таких питань, хто унаслідує кабінет Вайнерстрейда? Є три речі. Перше, кожна людина в своєму житті повинна дбати про те, хто унаслідує її майно. Так? Так. Ви всі знаєте, що є заповіт. Людина йде до нотаріуса і складає заповіт. Тому що буває так, що не один спадкоємець, а може бути багато. Може двоє, троє бути, я там не знаю. От. І людина до нотаріуса складає нотаріальний заповіт. Я такий-то такий заповідаю свій особистий бек-офіс, який знаходиться в компанії Вайнерстрейд, вказуєте реквізити компанії, своєму доньці, сину або там другому родичеві, вказуєте прізвище, ім'я, по батькові, цей заповіт є дійсним. От. Також, якщо у вас є один спадкоємець, і який вступає за півроку подає право на вступ в спадщину, він має право вступити на будь-яке майно, якщо йому буде відомо про кабінет Вайнерстрейда. Тому, якщо у вас є кабінет Вайнерстрейд, то подбайте про те, щоб родичі, які можуть унаслідувати вашу машину, будинок, землю і так далі, щоб вони знали, що у вас є кабінет Вайнерстрейда. От. І є ще один момент. Ви можете написати додаток, там, якщо у вас вже є заповіт, додаток до заповіту і вказати, що ця людина буде спадкоємцем ваших всіх, ну, як зараз видно, ви, ну, є і такий, Віталій сказав, є такий квеб, ваших бек-офісів або веб-порталів. І тоді пишете ще перелік заповіті, але це все в рамках діючого законодавства України. І якщо у вас цей спадкоємець не буде знати, що була компанія Вайнерстрейд, то, я не знаю, компанія Вайнерстрейд перші там її шукати не буде нікого. Звісно, якщо через рік до кабінету ніхто не звернувся, то, можливо, когось і буде шукати. Але ви самі повинні подбати про законність відносин ваших спадкоємців і компанії Вайнерстрейд. Піти скласти заповіт, заплатити там 800 до 1000 гривень і спи спокійно. Якщо немає заповіту, то є спадкоємець, який навіть чужа людина, вас похоронить, ну не вас, прикладно, там похоронить на основі її свідоцтва про смерть, він має право вступити в спадщину.
От, і ця людина, якщо вона буде знати, що у вас є компанія, в компанії спектр, то вона вступає за законом, за тією чи законодавством України, будь-яке движиме, недвижиме ваше майно. А ще в нас були такі питання стосовно того, чи може передати свій особистий кабінет комусь із своїх родичів, близьких, там, друзів, знайомих і так далі. Так от, стосовно того, ну, цієї всієї теми, можна зробити просто довіреність, і це також буде управління кабінетом. Згідно доручення. Так, людина зможе працювати в вашому особистому кабінеті за дорученням. І не дай Боже, з людиною щось трапиться, то ну, якось так. Та людина, на жаль, може вивести кошти. Але ви самі довірили їй це. Якось так ось. Тобто, що робити з цією людиною? Представляти її компанію? Ще раз. Так, обов'язково, да. Технічну підтримку, надіслати в технічну підтримку цю довіреність і попросити, щоб її прикріпили до вашого особистого кабінету. Тоді людина, ну, якій ви це довіряєте, вона може заходити з свого пристрою в ваш кабінет, навіть якщо в неї є особистий кабінет, вона зможе заходити в ваш кабінет без яких проблем. Але майте на увазі, що Служба безпеки це буде контролювати. Тобто, якщо якісь схеми придумають, то будуть заблоковані. Ну, у нас кабінет має статус. У нас вже, до речі, є довіреності, люди робили довіреності, скидали в компанію, ми це все діло робили. Та що ж таке? Я вибачаюся. Хочуть вже в Одесу записатися на наше мероприятие, яке буде 3 вересня. Я вже в чаті виклав, мені вже люди пишуть, хочемо записатися. Але потрібно буде в нас? Буде. 3 вересня. Ну, на яку годину ми поки що не домовилися, але думаю, що десь в обід, напевно. Я сам про це тільки сьогодні дізнався. Давайте ви скажете потім, коли ми з вами вже підготуємо матеріали для цього, і ви потім всім об'явите це все діло в чаті. Друзі, хотів би розповісти вам про декілька новинок, які будуть ще в компанії найближчим часом. Нещодавно сиділи ми з Сашою, який є, ну, можна сказати, керівником нашого технічного відділу, і спілкувалися на тему криптовалютних кошиків, гаманців, флешок і так далі. Скажіть, будь ласка, хтось користується кошельками холодного хранення? Що, так мало людей? А що, вечором ніхто не користується, наприклад? Погано. А де ж ви зберігаєте свої кошти? Ні, ну це рівень довіри. Питань нема. Але я вам скажу так, ще дуже багато партнерів виводить кошти на Binance, на Trust Wallet. Ну це те, що ми бачимо. І взагалі якісь сторонні гаманці, якісь адреси незрозумілі, кому вони там належать, незрозуміло. Є два моменти. Або дійсно людям потрібні ці кошти, або просто люди переживають, що не дай Боже, я завтра проснуся, а на сайті вже 404 там, чи 502-503 ошибка. І все. І що робити? А от дійсно, що робити? Куди біжати? Куди Куди? В Одесу. В Одесу? Я вже і так і поїхала. Ви знаєте, оце в Одесу мені нагадує одного партнера. То дійсно, от сидимо ми з Олею Петровною в офісі, я вам зараз так вкратце розкажу, а потім розкажу про оновлення. Чому я цю тему саме підняв, ну, зберігання коштів ваших. Сидимо ми якось в Одесі, в офісі, приходить один такий чоловік, такий цікавий чоловік, я собі сидю, ну, як завжди працюю з комп'ютером. Пішла розмова про Vinex Trade, він каже, Vinex Trade, та ні, це якась піраміда, каже. Воно, напевно, не протягне шинська, чи до осені, чи до весни, чи до августа. До серпня минулого року не протягне. А я отак, ви знаєте, ось у нас стіл такий йде. Я тому сидю, він тут стоїть, Зава Петрівна так спілкується, піднімаю на нього голову, дивлюся, нічого не кажу, просто дивлюся. Але Петрівна з ним спілкується, каже, Володя, дай його звати, так. Каже, Володя, а познайомся з засновником Vinex Trade. Я така, доброго дня. А це людина, яка стояла тільки що 5 хвилин, доказувала, та ні, Vinex Trade, то все фігня, це працювати не буде. Казав, молодий чоловік, ну перебийте. Так, це саме цікаве, воно поспорили, не помню, на що, на щось на бутилку чогось. Ну, це ж тільки пити. Так, якось бутилку
напитку за мною слово. Щось, да, на щось чи на віскі там, чи, чи може на пиво. Дорогий напіток, пиво. Так от, друзі, там була така цікава, так, такий цікавий момент. Тяне він руку до Алли Петрівни і каже, молодий чоловік, чи щось він таке сказав, каже, перебийте. Та які питання? Я кажу, хай засновник компанії, та й переб'є. Да, так, я так кажу, які питання, раз ти. Я кажу, засновник компанії сам? Тут? Ну так. Да. А що ж такого? Ні, ну та не може каже, такого бути. А то як не можна, ось я сидю. Та вас до августа не буде. Знаєте, друзі, бачив я ту людину потім через деякий час, кажу, ну що там, як справи, ми є, а ви? Каже, я хворію. І слідно каже вам бочі. Ну, так, да, да. Ну це вам мені не казав, але ну, може так і було. Так от, що, до чого це я веду? А я вже забув, до чого я це веду. Про квіта кошелю. Та ні, за кошелем не помню. Просто все є ерор. Так, та ні, та я ж шутку, а ви ж це все буквально сприймаєте. Так от, да, друзі, така цікава ситуація була, це ж поспілкувалися з цією людиною, потім через декілька днів мені також пишуть. Ви знаєте, вашого Вайник Стрейт до літа не буде. А ще, коли ми все це діло робили, сиділи з Аллою Петрівною в офісі, її вищестоящий наставник казав, та це щось якесь несерйозне, ти подивись на нього, йому там 20 чимось років, ти подивись на нього, та люди там 70 тільки компанії роблять. А йому 20 чимось років, він там таку велику компанію буде робити. Та не вірю, я заходити не буду, бо сьогоднішній день таки не працює. Ну, чувак, але ж 2 роки пройшло. Да. І таких, ви знаєте, людей було дуже багато. Людей, які не вірять в компанію, просто кажуть, та ви знаєте, там, не знаю, до весни, до осені, до зими вас не буде, ви там закриєтеся і так далі. Друзі, минуло 2 роки, як ми офіційно працюємо. 2 роки, як сайт працює, ну майже 2 роки. 26 серпня буде, ну, можна сказати, маленький день народження, коли ми запустили всі реєстрації. Не запустили перше направлення, а просто запустили реєстрацію на сайт. Люди почали реєструватися, як у шоці, за день там більше 100 чоловік. Хоча про Вайник Стрейт не знав ніхто, ну взагалі ніхто. Просто знайомим зателефонував, кажу, є Вайник Стрейт, є можливість заробляти, вони кажуть, окей, кидай силочку. Кинув силочку, пішли в реєстрації, той тому скинув. Задоволений я був, скажу вам. До того ми працювали достатньо довго, десь близько року ми працювали взагалі без сайту, в мене був блокнот. Був екселівський файлик, я туди все записував, вичитував. Тако сидиш так ввечері, рахуєш всі ці дивіденди, кому скільки виплатити. Благо було небагато людей, і я був максимально задоволений тим, що дійсно система працює. Те, що я захотів зробити, я зробив. Придумав свою стратегію розвитку, ну як заробляти кошти. Особистих коштів багато не було, тому ну, якщо ти знаєш, як управляти капіталом, якщо ти знаєш, як його зробити, цей капітал, я це зробив. Зараз маю свій, ну як всі люди в цілому світі заробляють, маю на ну, такий маленький зазорчик. І всі все довольні. Ви довольні, я довольний. Все круто працює. Так от, до чого це? Це до того, що люди, деякі не вірять в компанію, вони приходять, кажуть, ну, повторюсь, кажуть, що все закриється, не буде працювати і так далі. На сьогоднішній день дуже багато партнерів тих, тобто вже партнерів. Тих людей, які казали, що це все закриється, вони вже сьогодні є нашими партнерами і на доволі непогані суми. І навіть он, ваш вищестоящий наставник вже зареєструвався, вона була зареєстрована, вже активував собі матриці. Я думаю, що, мабуть, буде працювати. Але віра в компанію може вже є. У мене в кабінеті активували. Так, бачив. Тільки що ж заходив, бачив. Друзі, скажіть, хто вірить, хто сумнівається? Ну, от чесно, отак от. Хто вірить, хто сумнівається? А кому піднімати? Хто вірить, піднімає. А давайте разом. Щоб не зрозуміло було, хто, так? Да? Так от, стосовно криптовалютних гаманців. Хто користується Binance? Хто виводить кошти з Vinex Trade на Binance? Мало. Trust Wallet, мову хто користується, а інші криптовалютні гаманці, куди вони. Давайте дізнаємося, скільки гаманців в інтернеті є. Дуже багато. Діма, куди ти виводиш кошти? Binance, круто. Наталя, куди виводиш кошти? Binance. Але підробно все в Binance Trade. Я просто знаю, що якщо треба кошти, алло, Віталік,
Віталій Кальо привезе гроші, каже. Ні, насправді так не буває. Це шутка. Звісно, звісно, це шутка. Ми через офіс гроші не виводимо. Але ну, внутрянкою продають, внутрянкою виводять. Дуже багато партнерів реєструється і внутрянкою через P2P йде обмін. Оксана, куди виводить кошти? На Binance. Всі Binance використовуються. Коне запитай, куди виводите кошти? Я... Але це Махачок. MetaMask. MetaMask. Ага. Ви працюєте з цим. Ви знаєте, я почав працювати з Ledger-ом. Прекрасна штука, можна з телефоном з'єднати, можна з комп'ютером з'єднати. Все максимально круто працює. Я такий посидів, подумав, треба позвонити Саші, сказати, що нам треба така сама штука. Дзвоню Саші, кажу, Саша, так і так, я хочу копію Ledger-а. Він каже, в смислі? Ну, в прямому. Каже, та це неможливо. Кажу, як неможливо? Каже, неможливо. Для нас неможливого нічого не буває. Посиділи, подумали, ну копію Ledger-а ми ж не маємо права зробити, тому що це компанія. Порушення авторських прав, ідей, інтелектуальної собственності. Да? Тому ми подумали, і, ну, понятно, що буде VNXPay, USDT, свій холодний гаманець, на якому ви зможете тримати кошти. Коли це буде, я вам точно зараз не скажу, але найближчим часом ми почнемо розробляти цю флешку, це програмне забезпечення, і ви без проблем зможете підключити його до телефону, підключити його до комп'ютера. Це буде така маленька флешечка, яку ви вставили, ну хто знає, що таке Ledger, можете загуглити. Це така маленька флешечка з Bluetooth, з'єднується з телефоном, вставляєте в комп'ютер, працюєте незалежно від того, є Vinix чи нема Vinix, працює сайт чи не працює сайт. Це все буде взагалі автономно, повністю автономно. Всі транзакції будуть висвічуватися через TronScan, будь-яка операція, яка буде проходити, вона буде миттєвою і буде все спокійно перевірятися, ну, на TronScan. З хешами, ну, тобто повноцінний кошельок по типу Binance, по типу Ledger, Trust Wallet і так далі. Вам це цікаво? А ще внутрішні комісії, які будуть проходити, ми зробимо максимально мінімальні, чи мінімально-максимальні, ну якось так. В общем, комісія буде дуже-дуже-дуже-дуже мала, тому це дасть вам змогу миттєво переводити гроші між партнерами, тобто між своїми знайомими. А якщо ви захочете перевести кошти там на іншу якусь мережу, тобто, ну, на інший якийсь сайт, то комісія також буде, ну, скільки можливо, мінімальна. Це дуже крута штука. А ще крута штука, що не потрібно буде чекати 48 годин перевірки, 48 годин відповіді від фінансового нашого відділу. І це дуже-дуже круто. Знаєте, в нас люди виводять кошти і кажуть, я хочу поскоріше. Пишуть технічну підтримку, виведіть, будь ласка, мені кошти. Друзі, технічна підтримка – це не фінансовий відділ, вони просто передають інформацію на фінансовий відділ і далі фінансовий відділ обробляє. Але сталося так, що дуже багато партнерів пишуть, я хочу вивести кошти, мені потрібно зараз. І от 10, 15, 20 таких от людей звернулися, і вже є черга, вже швидко не вийде. Тому наша технічна підтримка, фінансовий відділ не передає цю інформацію зараз взагалі. Прямо взагалі. Потім люди стали писати мені особисто, мені треба кошти зараз, доброго дня, Віталій Іванович, там, чи Віталій, там, чи якось так ось. Я хочу вивести кошти зараз, проведіть мені кошти, будь ласка, зараз. Ні, друзі, такого не буває. Все опрацьовує фінансовий відділ. Так от, для того, щоб не було цих чекань, для того, щоб не було цих 48 годин, ми придумали таке VinexPay новий, який ми зробимо, і ви зможете без проблем миттєво переводити будь-які суми з мінімальною комісією. До дня народження компанії ми не встигнемо, але я думаю, що, можливо, там і в цьому році така функція вже буде. Коли день народження? До перемоги. До перемоги? Так. До перемоги точно. Так, хорошо. Почув питання. Коли день народження компанії? Коли день народження? 5 вересня. 5 вересня, але ми поки що 5 вересня не будемо нічого робити, ми трішки перенесемо, думаю. На тиждень півтора. Ще якісь питання було? У мене у Ані 5 вересня також день народження. Мені 15.
15. Це круто. Друзі, у нас є ще нове направлення минулого, чи цього року, чи минулого, боже, так багато часу вже пройшло. Приїжджали ми в Київ, є страхова компанія «Аска життя», ми поспілкувалися з керівництвом цієї компанії, і мені дуже сподобалися умови, які вони нам запропонували. Так от, ми хочемо зробити нове направлення, це буде страхування, ви зможете застрахуватися. По страхуванню, але Петрівна вам може трішки розказати, як це працює. Петрівна, у вас 3 хвилини. Давайте, тільки 3 хвилини. Скажіть, будь ласка, коли-небудь задумались над тим, як перекласти фінансову відповідальність за моменти, які бувають в вашому житті, на страхову компанію? Ні. Так? Значить, погляньте, з чим ми будемо працювати? А чули ви за 3-ю ступінь, 4-ю ступінь пенсійної реформи України? Чули? Буде. Я вам скажу, як міжнародний експерт цього ринку буде. І тепер дивіться, що ми вам пропонуємо. Захист вашого здоров'я страховим полісом SmartWell. Сюди входить страхова медицина, це і хірургічне втручання, і госпіталізація, і реабілітація, і критичні хвороби. Але є сервіс. В цих полюсах є сервіс. Незалежно, в якій точці світу ви знаходитесь, поліс працює. У вас 24 години на 7 доступ до послуги лікарі онлайн. Де б ви не були, ви вже спілкуєтеся з спеціалістами вищої категорії і першої категорії лікарів. Вам доступні їх імена по батькові і хто він за спеціальністю. А також здача аналізів, включені в цей поліс безкоштовно, які в смарт-клабі в Осінньому стоїть від 8 до 14 тисяч гривень. Вони у вас безкоштовні. Страховий травматизм і поліси, які захищають ваше життя, а також пенсійного забезпечення. І ви, кожен, хто про це чує, кожен, хто є партнером компанії «Ванівстрейк», можете займатися цими продажем цих страхових полюсів. Ще мати собі одне направлення для заробітку. Як цей заробіток ви будете отримати, як це направлення буде працювати, це все ж вам розкаже потім Віталій Іванович. Все, що треба від мене навчити, показати, розказати, дати тренінги, техніку продаж, це все, будь ласка, всіх все навчимо. Дякую. Коротко і понятно. Так от, стосовно страхової компанії, трішки доповню. Ви знаєте, я користуюся сам такою послугою, як лікар онлайн. Не потрібно ходити в лікарню, так, у мене є свій сімейний лікар, але в мене є також страхова компанія, за якою там заплатили близько 2 чи 3 тисяч гривень. Скільки ми заплатили? 3,5. А, ну так, да, якось так. Заплатили 3,5 тисячі гривень. В мене особисто, слава Богу, страхових випадків не було. Але в моєї мами, вона також застрахована, були страхові випадки, робили операцію. І ви знаєте, страхова компанія повністю виконала всі свої фінансові зобов'язання. Ви не подумайте, це не тому, що ми не хотіли, це не тому, що не було грошей заплатити. Це просто перевірка компанії самої. І ви знаєте, ніяких взагалі проблем з цим не було. Дуже швидко виплатили всі кошти, все, що було за страховим договором, все виплатили, страховий договір далі діє. Ви знаєте, ми неоднократно зверталися в лікар онлайн і дуже якісно, дуже швидко відповідають і дають, ну, дійсно ті поради, що потрібно. І ми цим дуже задоволені. Тому ми вибрали страхову компанію «Аска життя», з якою ми будемо далі співпрацювати. Це буде третім направленням, це буде страхова компанія, це буде третє направлення, яке буде в компанії «Вайнекс Трейд» до кінця цього року. Там буде свій маркетинг, ви зможете на цьому також заробляти і, повірте мені, заробляти немало. З кожної продажі ви будете отримувати певний відсоток, також це буде, ну так сказати, пасив, але пасив, якщо буде помісячна оплата, то щомісяця, якщо буде щорічна оплата, то щороку ви будете отримувати свій певний відсоток. Який цей відсоток, я вам на даний час не скажу, тому що у нас готується маркетинг відповідно вже до того, що нам запропонувала сама страхова компанія. Але ми ростемо, ми працюємо, ми розвиваємося. Скажіть, круто? І коли ми сиділи в офісі, мені писала одна людина, така цікава така людина, каже,
Ти знаєш, ти запустив інвестиції, зараз собереш там мільйон доларів. Спомнили, так? Собереш мільйон доларів, де тебе потім шукати? Кажу, та не треба мене шукати, я тут є. І ви знаєте, що така була цікава штука, це ж згадав зараз це ж про цю ситуацію. Не пам'ятаю, де я був, але, каже та людина, а що ж буде, якщо ти виїдеш там за кордон, і де ж тебе потім шукати, де ж ті гроші будуть? Та це вам малопідробно говорили. Так. Та ну виїду, та ну, вернусь назад, ну це ж така проблема. Але Петровна бере та й каже, якщо Віталік виїде, то нічого страшного. Ну якщо я з Віталіком виїду, то все капець. Так нас прошлого року. А ви знаєте, як вийшло? Ми поїхали в тур по Європі. Тур по Європі? По Європі. Щось ми кудись поїхали. Поїхали в тур по Європі, але Петровна дзвонить, каже, я в Молдові. Каже, Петровна, ви помните нашу розмову про те, що якщо я виїду, не страшно, якщо виїдете, то все капець. І такий раз я скидаю, що ми там катаємося по Європі, але Петровна скидає конференцію із Кишиньова, чи в Тіраспіль. Я проводила презентацію. Де, десь ви там були. Я думаю, що зараз буде паніка в людей. Такий раз. Один виїхав, другий виїхав. Не знаю, чи всі думають, що Алла Петровна засновник компанії, Алла Петровна топ-лідер компанії. Але щось так сталося, що всі так люди думають. Виїхали обоє, пишуть мені з таким. Все, я не буду дословно казати. Все, капець. І дві точки, і знак питання. Я такий прочитав, думаю, що ж сказати, що ж сказати. Беру та й по приколу пишу, ну, навірно. І людина така просто дзвонить мені, я не беру телефон. Він дзвонить мені, я не беру телефон. Він каже, ти що, прикалуєшся? Каже, та ні, ми собі поїхали відпочивати, Петровна поїхала працювати. Пише, фу, та що ж так лякати? Це, звісно, було дуже цікаво. Так от, да, у нас все круто, ми працюємо, мільйон доларів вже є в оборотах і навіть більше. І компанія працює, і не зупиняємося взагалі, і не збираємося зупинятись. Просто куча планів. Якщо ви бачили новий сайт, ви заходили на нього було потрачено дуже багато часу, і повірте мені, більше 25 тисяч доларів. Як ви думаєте, якщо б ми просто збиралися закриватися, було б мені цікаво вкладати скільки грошей заробітну плату наших працівників, над яким, ну, які працювали над нашим сайтом? Я думаю, що ні. Тому ми розвиваємося. Да, це все дуже дорого. Дуже-дуже дорого, повірте. Це в моїх інтересах то, щоб ви заробляли. І ви знаєте, я взагалі по житті завжди всім кажу, тому що мені задають таке питання. А який твій інтерес в цьому? Ну, чому ти розвиваєш цю компанію? Чому ти не зібрав якийсь там мільйон, два мільйона, три мільйона доларів, не закрився собі у війні, поїхав собі кудись? Знаєте, я так сів і подумав, для чого мені ці проблеми? Якщо я знаю, як заробляти гроші, якщо я знаю свій посередницький, так сказати, відсоток мати, для чого закривати компанію? Незрозуміло. От незрозуміле мислення цих людей, які ці думки такі специфічні, так сказати, які кажуть, а збери мільйон, закрий компанію, завтра відкрий нову, і тобі знов мільйон принесуть. Навіть не поспориш. Чесно, навіть не поспориш. Тому що дивишся на ці офіси в Дубаях, дивишся на ці там круті якісь там гала-шоу, там якісь конференції, там куча народу, куча там відео. 30% в місяць всі круто попрацювали, зібрали гроші, 10 людей заробили, 200 тисяч людей втратили свої кошти і кажуть, от хороші люди. Так, ну так, скобочка, хороші люди. Я не хочу мати собі погану карму. Я просто знаю, як зробити ваші гроші, щоб у вас було більше грошей. І щоб я теж не страдав, як то кажеться. Так от, до чого це? Так. Це все до того, що компанія Vynex Trade розвивається, оберти компанії збільшується, кількість партнерів компанії збільшується, нові лідери з'являються, і зараз буде ще дуже багато лідерів в направленні від Matrix, а потім ще в нас є партнери, які вже діючі партнери компанії, дуже хочуть розвивати страхові компанії.
І були пропозиції від страхових, від декілька страхових, але мені не зовсім сподобалися там їхні пропозиції стосовно заробітку самої компанії. Ну, нам потрібно теж мати деякий зазор для того, щоб ми як посередники на цьому заробляли. Ну таке, предложили щось таке, 7 на 8, як то в народі кажуть. Не сподобалося, тому АСКО життя залишили, з АСКО життя будемо працювати. Це третє направлення компанії, буде ще направлення живої черги. Це також дуже цікаве направлення. Зараз не буду багато про нього, взагалі не буду про нього розказувати, але це буде четвертим направленням компанії. І дуже багато питань було стосовно продажу продукції. Вон я її бачу, зараз з неї піду. Щось таке. Скажіть, будь ласка, хтось собі купував чашки, ручки, блокноти? Кого є? Ну, Діма, я знаю, є. Діма в офісі буває частіше, мабуть, вже, чим я. Кому це подарувати можна? Так, от так. Це гутарочка, це наш шарм, так, є? Тестова версія в нас вже закінчилася. Треба буде ще замовити. Друзі, є така прекрасна штука, як Vinex Shop. Ми його пробували запускати, щось воно трішки не пішло. Чи не пішло, тому що ніхто його не розвивав. Зараз дійсно поставили таке питання в нас. А де ваші товариші? Є, нема. То що в офісі в нас стоїть? Ну, в одеському офісі, що в нас стоїть, баночка? Ми не брали. Двійкова. Ні. Двійка вам. Друзі, дивіться, що я хочу сказати. От у нас є чашки, у нас є ручки, там блокноти. Напрошується саме по собі десь його продавати. Зараз ми його продаємо партнерам компанії, ну тільки з відповідно тільки партнерам компанії, але хочемо зробити Vinex Shop. Ще що це таке, як це буде працювати, і як на цьому ще, до речі, можна буде заробити. Якщо у вас є будь-які товари, якщо ви там, наприклад, самі производите якісь товари, не знаю, цвіти продаєте, квіти так. Якщо ви продаєте квіти, ви можете на цю платформу, на Vinex Shop, виставити будь-який товар. Я думаю, що всі користуються Prom.ua. Може не всі, але більшість користуються. Зробити маленький маркетплейс. Чому маркетплейс, чому Vinex Trade і чому Vinex Shop? Тому що у нас є аудиторія, більшість із якої це українці, тобто ми маємо близько 10 тисяч людей в Україні, це більшість, більше 10 тисяч реєстрацій. Тому на 10-тисячну аудиторію на сьогоднішній день лише можна запускати маленький Vinex Shop. Додавати туди якісь товари і їх продавати. У нас також є компанія, з якою ми будемо співпрацювати. Зараз Сава Петрівна вже працює з цією компанією через одеський офіс. Це, ну не бади, якісь там добавки. Я не буду про це розказувати багато. Але є товари для здоров'я, які через компанію можна буде продавати. Тестували на собі, все круто. Тобто, якщо ви бачите, я зараз вам розповідаю про різні направлення, про різні компанії, з якими ми співпрацюємо, ви бачите, що дійсно йде розвиток компанії. Нам дуже цікаво співпрацювати з різними компаніями, продавати товари різних компаній, тому що ми їх тестуємо на собі, ви на цьому зможете заробити, і у всіх все буде дуже чудово. Вам цікава така можливість, скажіть? Мало зворотнього зв'язка. Я теж коктейльчика випробую. Потім. Дуже-дуже-дуже круто. Скажіть, хтось займається чимось, ну якимись там товарами, там щось продає через маркетплейси, можливо? Тому що я знаю, партнери, багато хто із партнерів продає. Vinex Trade на Vinex Shop. Це щось поламало мою логіку зовсім. Ні, друзі, дійсно, там може воду продаємо, там телефони, там ще щось. Ніхто нічого, ніякого ні коня, ні мозку. Можна кулінарне ізделіє? Вареники пельмені? Є в нас таке направлення, до речі, про нього ми не розповідали. Торгова марка, Олія, Україна. Компанія Vinex Trade найближчим, ну як, не буду казати найближчим часом, але в майбутньому ми хочемо зробити свою торгову марку. Зараз тестуємо, у мене мама займається виготовленням пельменів, вареників, там, налисників і так далі. Ми в одеському офісі вже
всі перепробували, всім дуже подобається, з собою в Київ не привезли, на жаль, далеко їхати. Але всім заходить, я вам скажу, дуже круто. На цьому також можна буде заробити, а? Дуже смачні. Але вже пробували, вони ж в Одесі живуть. Приїжджайте до нас в Одесу, можна буде попробувати, це ж не проблема. 3 числа подивимося. О, 3 числа, можна буде на дегустацію. До речі, так. Там запишіться всі діло. Треба буде 3 числа на дегустацію всіх запросити в одеському офісі. Я вас всіх, до речі, запрошую 3 числа, на яку годину почитаєте в чаті. Так от, так. Ще ми хочемо зробити торгову марку для того, щоб через торгову марку якраз запустити маркетплейс і запустити власну продукцію. У нас є партнер, який на сьогодні дійсно партнер компанії, він інвестував немалу суму в компанію, а він займається олією. Він розвиває олію. Була така пропозиція Vinyx Trade під нашою маркою продавати його олією. Особисто ще не пробував, але була така пропозиція. Не пробував, як воно. Повірю, мали б рівні, повірю тому чоловіку, що воно дійсно гарне. Якісне. Якось хороше. Я не сумніваюсь. Навіть навіть не грамочки. У вас так точно. Не довжу від цього звичайно. Так от, бачите, скільки різних направлень, скільки різної інформації, скільки різного просто всього. Ми це все діло записуємо потихенечку, шаг за шагом реалізовуємо. Друзі, скажіть, будь ласка, ось, мабуть, були якісь пропозиції, може хтось писав в направлені там в чат пропозиції. Що б ви хотіли бачити на сайті найближчим часом? Які б ви внесли корективи до сайту? Що вам не вистачає на сайті? Кажіть. Дуже зручно було без депозити діючі, які в роботі можна було по фільтрах відображати. Ну так як ото є партнери. Я зрозумів вас, так. Я вас зрозумів, в наступному оновленні, дивіться наступне оновлення через комп'ютерну версію сліва, там версія нашого сайту. От в наступному оновленні буде саме фільтрація. Ваші портфелі, які вже відпрацювали, вони будуть в так званому архіві. Ви зможете їх відкрити і подивитися вже в архіві. Діючі портфелі будуть просто на сторінці портфелів. Які ще пропозиції, зауваження? Кажіть. У мене впевнений, що на комп'ютері немає суму загальної інвестиції. Я Зараз запишемо. Все окей, прийнято. Дякую вам за корективи. Які ще питання? Зауваження, пропозиції, дані? Регламенту немає, так? Да? Немає регламенту. Так, як зробили зараз при створенні нового портфеля. Окей. Тож запишіть. Баланс проявлені гроші, щоб баланс відображався. Окей. Буде зроблено. Не питання. Дякую. Навіть на 900 чим-то днів буде. Так. В наступному оновленні буде 900 чим-то днів, можна буде, тобто на 3 роки можна буде створити портфель. А я створила вчора на 960. А, ну вже, значить, завантажили оновлення. Тому що мали або сьогодні, або ще вчора завантажити оновлення. Я вас вітаю, ви стали самим довгостроковим партнером компанії. Ручки, блокноти у вас є. Я вам подарю свої поваги. Ні, серце не подарю. Воно мені ще треба. Так от, давайте перейдемо, у нас там часу. А що у нас за програмою взагалі далі? У нас ще є хвилин 15. Вас да, нам вище їхати. Ми вас можемо вже відпустити. Жодно. Якщо все, то все. Ну та я хотів би почути від людей питання. Ну, ми багато поговорили.
можливо, виникли якісь питання у наших партнерів, діючих і нових. Тому, будь ласка, розкажіть, задайте свої питаннячки, я дам відповідь, а потім щось будемо, щось там далі робити. 273 USDT і 200 000 зароблених компаній. 200 000 доларів зароблених компаній. Що таке 773? Осталося до 200 000 673 USDT. Це один день. 199 000 227 зароблених компаній. Ну, почти 200 000 доларів зароблила Алла Петрівна компанія. Я вас вітаю, друзі. У нас також є ще партнери, які заробили до 100 000 доларів, є партнери, які заробили 150 000 доларів, є партнери, які заробили там 10, 20, 30. Скільки ви заробили в компанії? Некоректне питання, але все-таки задав. 46 плюс 10 000, які я чекаю. 56 тисяч. Ну, статус бонуси будуть найближчим часом нараховані і вже буде всім, ну, цей відсоток. А ви скільки заробили? Майже 50. Майже 50. Бачите, друзі, є різні люди, які заробили немаленьку суму на сьогоднішній день. 50 тисяч доларів – це півтори квартири в Одесі. Дуже нам треба, нам треба в Києві квартиру. Заробляємо на квартиру в Києві. Да. На досотку хоча б. Отож, працюємо цим напрямку. Того ми живемо в Одесі. Не тягнемо ми київські ціни. Геть-геть, не тягнемо ми київські ціни. Друзі, давайте тоді по питанням, у кого є питання стосовно нашої сьогоднішньої зустрічі, стосовно отриманої вами інформації. За, по технічному запитанню, що я вам вчора задавала, є відповідь уже? Не пам'ятаю, А раніше депозити, якщо створювалися от сьогодні, 4 числа, я створюю, з 5 починаю працювати і працює з 5 числа і нараховується. Так воно, дивіться, так воно і залишилося, воно так і буде надалі, але в період, коли ми переходили з старої версії на нову, один день проскочив. Того вийшло так. І за цього. А так. Далі так і буде надалі. Вона по 2% отримує, ну, в неї по 2% ще по старому рахується. Але один день просто вийде. Тобто вона отримала, здається, за 2 повних дні відсотки. За 2, так. Да. Тому що мені технічний відділ. Ну там кілька, я б свої депозити перевіряла, і там людей, люди от просто... От якраз в період просто... часу, коли ага. був перехід від старої версії до ага. нової, один день вийде, тому що був перехід, ну, перенос. Розуміло. Все, це зрозуміло, окей. Ще питання? Питань нема? Є? Є питання? Нема питання? Що, нема питання? Жанна, розкажіть нам, будь ласка, свою історію успіху компанії. Знімай. Ну що, сидять лідери, сидять оце за столом, шифруються, так сказати. Виходь. А що, на сцені всі, в Глобіно ми на сцені всі можемо розказувати. Ну, я не знаю, ми... яка історія успіху. Я взагалі в компанію прийшла заробляти пасивно. Ну, це мене найбільше зацікавило, тому що ну, не знаю, як у вас, у мене є свій особистий бізнес, і коли почалися локдауни, карантини, ця ситуація, в моєму житті склалося так, що мій особистий бізнес, він перестав приносити дохід. Як розумна людина, я вже давно зрозуміла, що потрібно мати якісь певну суму коштів, які б десь були відкладені, також працювали на мене, і коли почалися оці різні такі ситуації, я почала ці відкладені кошти використовувати для того, щоб ну, мій бізнес, як ви сказали, на той період існував. І я зрозуміла, що потрібно шукати ще щось для того, щоб заробляти кошти, а не тягнути бізнес, який є. І тому я розглядала різні варіанти в інтернеті і почала вивчати тему інвестицій. Інвестувала ще в інші компанії, і люди, коли побачили, що я щось там інвестую, розбираюся в якихось запитаннях вже в крипті. І вони почали мені задавати запитання, і не одна людина мені запитала, а оце що за компанія, а оце, подивись на YNXThreads, диви там якусь презентацію в інтернеті проводять. Ну, я зайшла подивитися. У мене взагалі там клони якісь з'явилися, я раз зареєструвалася, але таке буває, я раз зареєструвалася, щось не можу зайти, другий раз зареєструвалася, і попала під Віталія Івановича. Перший рік. Три рази. Та в мене щось там, да. От мені, мене завжди так, з першого разу нічого не вдається. Ну я жінка вперта, тому я все ж таки зареєструвалась.
і так як у нас працює ініціативна команда, і Віталій Іванович сам не працює з його партнерами, які до нього попадають, і мені позвонила Іра, і почала розповідати про те, як вона знайома з директором, як вона в цій компанії розвивається. Мені саме сподобалось це живе спілкування, коли до тебе телефонують, відповідають на твої запитання. Я сказала, буду інвестувати. Я, ну, це не було таким, знаєте, що там я думала, ходила, скільки там, 10 тисяч, положу 20. Ні, в мене там було десь на якомусь кошельку, там, $16 я її запустила. Я вже якось вже, ну, розвивалася в цих темах, і я рішила, ну, начну з $10, буду показувати, що там з $10, $6 в мене лежало, потім ще щось на мене $50. І таким чином, ну, саме я почала розвиватися в компанії з $10. Просто той був якийсь такий період, що я, ну, я взагалі працюю з командами, я завжди ділюся з людьми, коли ти знаєш, що є крутий інструмент, ти починаєш людям розказувати, подивіться, ось класно, $10 працюють, тут $50 працюють. І таким чином люди, ну, прислухалися, побачили дуже круті можливості, які є в компанії, порівняно з другими компаніями. Інвестування починати можна від $10, термін можна вибирати від 90 днів. Кошти, ну, виводяться легко і можна, ну, в принципі, дуже круті умови, які є в компанії. Тому навіть просто розвиваються ці компанії набагато легше, ніж в інших компаніях, тому що саме люди йдуть на ці умови. Тому, ну, тут секрету успіху немає, я просто сама кайфую від того, що я отримую регулярно кожної п'ятниці пасивний дохід, плюс ділюсь це з людьми, і їм також це подобається. І взагалі мені подобається допомагати людям вирішувати ці запитання, поміняти криптовалюту, завести в компанію, чи свої зароблені кошти вивести. І насправді, за допомогою компанії Winex Trade, у мене з'явилася, ну, якась нова енергія, з'явилися нові бажання, цілі. Ну, наприклад, купити квартиру дитині в Києві, я за допомогою там якогось іншого, того ж самого Ейвона, ну, ну, це складно. А от завдяки компанії Winex Trade я дитині пообіцяла, що ми заробимо і купимо квартиру, реалізуємо її, мою таку мрію. Тому йдемо до цієї цілі. Задоволені? Ну, на сьогоднішній день, так. Да. А далі покаже, так? Да? Ну, я думаю, що всі почують, як ми купимо квартиру в Києві. Купіть собі машину, зробіть собі квартиру. Ні, машину я не хочу. Якщо я буду вже заробляти там, ну, такі, ну, я зараз вже перейшла на таксі, до речі, ну, от рівень, який я, да, там піднімаю завдяки компанії Winex Trade, я розумію, що з моїми заробітками їздить на маршрутках, так, да, якось, ну, не солідно вже, да, я показую такі чеки і це. Значить. Якщо я за вирішу перейти на, ну, я або таксі, або тих людей, які там вміють їздить, я не кайфую. Я займаюся тим, чим кайфую. За рулем я не кайфую. Пробувала, мені це не подобається. Якщо я вийду на той рівень, що справді мені потрібна буде машина для моїх якихось там, ну, я побачу, що вона потрібна. Я просто куплю собі машину, найму водія, і війду в нього в лиці охоронець. І просто це буде навіть вище на рівень, чи просто я буду сидіти за рулем. Я поки сюди їхала, я рішала робочі запитання. Мені по кайфу сидіти там, спілкуватися з партнерами, допомагати їм, щоб, а не сидіти там за рулем, переключати ці скорості. Ну, це не. Я люблю займатися тим, що мені подобається. Так і я роблю. Тому що я маю так, до речі, от такий момент, що на попередній зустрічі в Кременчузі давали Віталію Івановичу запитання, що ви там на тракторі, на бульдозері їздите. Ну, директор компанії, мільйонер. Тому що людина кайфує від цього, правда? В кожного своє. Так. Саме головне в цьому житті займатися тим, від чого ви кайфуєте. Ну, я кайфую справді, так, да, дуже бувають різні запитання, багато, вроді би я прийшла на пасивний дохід, але багато партнерів телефонують, задають якісь запитання, якісь там моменти,
по якихось організаційних запитаннях ми являємося партнерами. До речі, я ж попала в ініціативну групу, тому що я не просто прийшла в компанію, а я багато задавала запитання, якісь пропозиції. І на сьогоднішній день ще багато таких запитань. Ми там відповідаємо на запитання в чатах, навіть працюємо з чужими партнерами. Ну це не тому, що там нам Віталій Іванович платить якісь там ще лишні по $1000, ні. Тому що нам це подобається, допомагати людям так же ж само розбиратися в цьому, зберігати, примножувати і накопичувати кошти. Жанна, можна вам запитати? Я просто знаю, який у вас депозит і хотіла б, щоб він мотивував. Якщо не секрет, можете озвучити суму вашого депозиту особисто? Сума мого депозиту на сьогоднішній день більше $50,000. Ви чуєте? Ну, це тому, що ну, я ж кажу, що я ще до компанії Vynex Trade почала розбиратися в темі інвестицій, і в першу чергу я в компанію прийшла заробляти пасивно. Є сьогодні в мене партнери, нема в мене партнерів. Я в першу чергу розраховую на себе. От я вважаю, що це дуже крута можливість, яка є в компанії. Не просто там проінвестувати $10 і чекати, що хтось до тебе прийде в команду і положить тобі там $10,000, ти получиш рефку. Це круто, так. Да. Але в першу чергу я запускаю свої кошти в роботу. І я впевнена, що б не було, не буде в мене на цьому тижні партнерів, ніхто не проінвестує. Я знаю, що прийде п'ятниця і мені гарна сума капне на мій баланс вийде дивідендів, які я можу одразу виводити, якщо вони мені потрібні, або запускати в роботу, або зберігати на балансі. Тим паче, у нас зараз крута можливість за збереження на балансі кешбек в вигляді 1%. Дякую вам. А ще в нас, знаєте, є людина, яка знаходиться на сьогоднішній день в статусі директора. Оксана, можна вас на хвилину? Дякую. Хотів би, щоб ця людина також поділилася своєю історією успіху. Як ми сиділи в офісі, казали, Оксана, працюйте, вона каже, та нічого з ним зумію трохи, та якось ставитися. На сьогоднішній день людина отримала премію, там, скільки, більше 10 тисяч чи більше 5 тисяч? 850, але в мене... Доброго дня, Оксана Папіна з Одеси. У мене ще лишилось вже виконано 96%. Я на один крок від статусу голдиректора. Я вас вітаю. Я думаю, що пару тижнів я покорю нову кар'єру ступеньку. Ну, я не сподіваюся раніше, але до дня народження так, це моя ціль. Хочу сказати, що да, рік назад я була зовсім другою людиною, зовсім по-іншому дивилась на цей бізнес. Хочу щиро подякувати, тому що знаходячись в лікарні 6 березня, в мене операція була важка. Я через 2 дні закриваю статус, отримав премію $2000. Тобто в такі часи приходить, знаєте, такий щелчок, да? Ти розумієш, а де би ще, ти, не маючи навіть здоров'я на цей момент, да? Можеш продовжувати отримувати стабільно кошти, команда працює, бізнес працює без тебе. Знаєте, це саме велике, мабуть, бажання багатьох людей, особливо хто завжди стремився до пасиву, мати стабільно пасив не від якогось продажу товару або вічного запрошування людей. Якщо ти чітко можеш розуміти, які треба дії зробити, щоб у тебе був стабільний доход. І це залежить від твоїх амбіцій. Лише більше ні від чого. Наскільки ти сам готов собі дозволити ці гроші, такі до тебе і будуть приходити. А хочу сказати, обзор відкривається поступово. Тобто, чим більше ти підіймаєшся, тим більше ти бачиш, які ще великі перспективи відкриваються перед тобою. Я дуже вдячна своєму наставнику, мені повезло, Алла Петрівна багато чому мене навчила, змінила моє мислення. Ну і взагалі я дуже щаслива, я ще в цій компанії. Круто, я вас вітаю. З чого починала? Скажи, з чого починала? Скажіть, з чого починала? Давай, зараз.
забула вже, 21 січня, по-моєму, півтора року назад я відкрила депозит на $10, бо я не дуже вірила взагалі в які-либо інвестиції. А ще пам'ятаю, пройшло півроку, я приїхала в офісі, в Віталік, я сиділа, думала, чому ці відсотки не приходять. Але знаєте, я колись грала багато років в ігру кешфлоу, і я згадала такий момент, коли ти, знаєте, на великому кругу ти не перерахував гроші, читаєш за копійки і втрачаєш час, щоб в цей час заробляти великі гроші. Я якийсь такий момент теж згадала, що я не на тому сконцентрувалась. Не то, які там мені відсотки копійчні прийшли на моїх там $100, а на чомусь більшому. Тому я зараз бачу, коли люди там цепляються за якісь відсотки, мені дуже смішно, тому що ну, це вже ти переросла, скажімо так. Круто, круто. Максимально вдячний, друзі. Це круто. В нас ще є люди, які також досягають таких маленьких вершин. До нас. Людина, яка прийшла до нас в офіс, з Аллою Петрівною поспілкувалася, це також команда Алли Петрівни. Тривонського просто. Розкажіть про себе. Добрий день, всім буду говорити русско, тому що ми українські, хоч я все время його вчив, це було желательно вчити. Що розказати? Про да я понял. Я пришел все очень просто. Это банальная ситуация, понимаете? А, работая на предыдущем месте, ну как, едешь из дому на работу, есть было приложение «Тачка». Берешь пассажира, чтобы не вести свою задницу машины, ты берешь кого-то, чтобы машина себя могла содержать и кормить, чтобы не ты ее кормил. Беру заказ Аллы Петровны, привожу ее в город. Это было еще ого-го когда. По дороге, естественно, с каждым человеком ты общаешься, разговариваешь. Вот мы с ней рассказывали. Она говорит, да, у меня в офисе есть диванчик. Сотрудник, если устал, может лечь поспать. Думаю, классно. Вот этот начальник. Лечь на диванчик среди рабочего дня, покемарил часики, вперед, дальше арбайтен. Ну, прошло время. Ну, может быть, года полтора. У меня уже путь обратный. Я еду с работы домой. Опять беру Аллу Петровну. По дороге скажу так, хотел и втюхать одну вещь, но получилось, что она мне втюхала Вайнекс Трейд. Мы с ней, опять же... Чисто как в Одессе, да? Ну, все по-одесски, конечно. Если не ты мне, то я тебе. Вот. И она мне говорит, приезжай в офис. Хорошо. Через два дня я прихожу, мы с ней все, она мне рассказала. Говорит, я говорю, все, класс. Она говорит, сколько денег есть? Открываю кошелек, 800 гривен. Давай сюда. И с 14-13 сентября я в компании. Как-то так. Довольно? Очень. Личный водитель Аллы Петровны. А до этого доктор скорой помощи, который спасает жизнь. Какая история уже? Продавец Тяньши, чи що ви там ще? Ні, доктор скорой. Ну, доктор скорой. Да. А ще компанія якась там. Що же ж тюхать хотів? Да. Чисто по-одеськи. Хотів щось предложити, то предложили тобі. А, ви знаєте, в цьому залі є ще люди, які знаходяться абсолютно в різних статусах. І у нас є на сьогоднішній день людина, яка знаходиться в статусі менеджера. Я вас запрошую до себе, будь ласка. Ну, треба ж колись стояти на сцені, спілкуватися з людьми, працювати. Не соромтеся. Будь ласка, розкажи про себе. Всім привіт! Мене звати Поліна, і я хочу подякувати Віталію за таку можливість. Я ніколи не могла повірити, що я можу досягти чогось такого, досягти якихось статусів, якихось перемог, піднятися на якісь ступеньки, сходинки. Велике дякую компанії за такі можливості. І я хочу побажати всім, просто вірте в себе, у всіх усе вийде, ніколи не здавайтеся, і у вас все буде дуже круто. Насправді, все дуже легко досягається, треба тільки робити дії для цього. Всім удачі і всіх обнімаю. Дякую. І от ми якось з Поліною спілкувалися, Наталя каже, донька є, хоче працювати в компанії, але чогось боїться, не знає, не хоче, не може. Були якісь такі
переломні моменти. Ми поспілкувалися, людина відкрила собі портфель, почала працювати. На сьогоднішній день Поліна веде в нас інстаграм, викладає там різні історії, там відсотки і так далі. Все, що ви пропонуєте відсотки, то Поліна обробляє. Дякую, до речі. Так от, разом сім'я працює, виконує певні, так сказати, свої зобов'язання стосовно своїх партнерів, отримує за це кошти. Пасивний дохід. Ви задоволені? Дуже. Друзі, скажіть, будь ласка, ті, хто є партнерами компанії на сьогоднішній день, ви задоволені співпрацею? Так. Да. Да. Далі більше, так? Да. Да. Більше. Круто. Що ж, дякую. Такий для нас. Продовжимо з вами вести цей ефір. Да. Дякую, я бачу, вам сподобалось. Аплодисменти. Дякую. Аплодисменти. Віталій Івановичу, дякую, дякую, велике, супер. Ваш виступ був неймовірний, я бачу, що такий азарт піднявся, коли ми ще планували організовувати і сказали Віталію Івановичу, скільки виділили йому часу, він такий каже, і що я буду розказувати весь цей час. Але бачу, все супер, дякую. Ну що ж, партнери, давайте разом гучними оплесками подякуємо ще раз генеральному директору. А зараз до себе запрошую Остапенко Наталію, і вона проведе з вами лотерею. Наталію, передаю тобі свою естафету, і хочу, щоб твої тендітні ручки дістали саме тих щасливчиків, які найбільше хочуть сьогодні отримати подарунки. Пам'ятаєте, ви заходили і реєструвалися. Ось це були ваші білетики. А зараз дізнаємося, хто був щасливий. Я піднімуся на сцену, нарешті я туди потраплю, тому що в нас там подарунки. У нас тут подарунки. І так, зараз ми запустимо з вами удачу, до кого вона полетить, той однозначно має бути впевнений, що він на своєму місці. Полізу десь туди понижче, тому що хто раніше прийшов, десь там знизу. І так, як він спішив, знав, що тут його чекає, його удача, нехай він і виграє. Василюк Ірина, партнер компанії. Запрошую вас. А розіграємо ми зараз чорну чашечку. Хоча я дам вибір, це буде чашка, а чорна чи біла, Ірина, ви оберете самі. Вітаємо! Аплодисменти! А тепер хочу, щоб ви поділилися своєю удачею, щоб все було по-чесному, щоб ніхто не думав, що я там під строю знаю, деякі бумажечки лежать. Обирайте наступного переможця ви. Живан Олексій. Вітаю вас. У нас знову дві чашечки, біла або чорна. Обирайте. Так, чоловіка чорна. І наступного переможця оберете ви. Дякую. І так, щаслива рука Олексія обрала Савицький Олександр. Бо було скорочено. Вітаємо. І ось ваша чашечка. Тепер будете з нею пити і пам'ятати кожен ранок, завдяки чому ви можете здійснити свої мрії. І з вашої легкої руки ми обираємо наступного переможця. Тепер у нас є ще лоти, три блокнота. Дякую, Олександр. Все можете. Сердюк і В. Або Іван. Ірина. І. Це мій партнер, вона вже. Тоді давайте передасте їй. Да.
перенести вашому партнеру, нехай записує сюди свої мрії і плани, і вони обов'язково здійсняться за допомогою компанії Vynext Trade. Почекайте, почекайте. Помішайте трошки. Дякую. Розанова Олена. Олена, вітаю вас. До вас сьогодні спустилася енергія компанії Vynext Trade. Записуйте сюди ваші мрії і плани, вони 100% збудуться. І прошу вас обрати останнього переможця. І так, останній. Трохименко. Номер телефону. Yeah. На букву Д. Почитайте телефон. Номер телефону цей. А, номер телефону. 063-67-66. Так. Дивіться, знаєте, яка є приказка? Не впізнав, будеш багатий. Не змогла вас прочитати, будете багаті. 100%. Я би хотів покупати, беру. Ось бачите, з Vynext Trade всі мрії збуваються. Ви тільки подумали, пустили цю енергію. Тому загадайте всі, прямо зараз, поки ми ще тут, поки ми об'єднали нашу енергію, ваші бажання, і вони обов'язково здійсняться. Дякую всім, дякую. Дякую, Наталія. Ну що ж, шановні гості, дуже велика вам вдячність за те, що ви активно себе проявляли, задавали питання і виходили на сцену. Я вас вітаю з цими подарунками і зараз хочу оголосити 10-хвилинну перерву, кофе-брейк, для того, щоб ви могли сходити, припудрити носик, подихати свіжим повітрям. Також у нас справа є фуршет, можете пригоститися фруктами. І якщо хтось бажає, по QR-коду на столі можете замовити чай, каву, можливо, хтось голодний, то їсти. І через 10 хвилин ми зустрічаємося тут, проведемо ще коротенький нетворкінг. Дякую, час пішов.